Розділ 41. де Деневольник далі оповідає свої пригоди. Не минуло може й двох тижнів. Як Потурнак наш придбав уже добрячу филюку, яка могла змістити тридцятеро чоловіка або й більше. Щоб же діло своє краще вбезпечити і справжній намір заличкувати, поплив він нею до города Сарджела, миль за двадцять од Алжира, як на оран прямувати, де тофигами сушеними велику торгівлю проводять. Два чи три рази їздив туди з тим своїм спільником Тагарином. Що я вже казав? Тагарина, ми, бачите, зовуть у Берберії Арагонських Маврів, а на гранатських кажуть, мудехари. У фесі знов мудихарів називають уже ельчами, із них то фейський бей і набирає собі здебільша вояків. І як ото він плив уздовж берега, то щоразу було закидав кітву у невеличкій затоці, звідки до хаджі Муратової садиби було як двічі луком дострелити. Він навмисне підходив не раз із своїми маврюками, що на гребках сиділи, до того саду, де нас Зураїда виглядала, то ніби жартома. Те проробляв, що думав учинити насправді, ішов до Зараїди в садок і просив овочу всякого, а батько і давав йому, хоч і не знав, що то за один. Згодом він розповідав мені, що спитувався поговорити з дівчиною і сказати їй, що саме він мав з мого наказу вести її до християнського краю, тож нехай буде весела і безпечна, але так і не пощастило йому до неї доступитись, бо мавританки тоді тільки показуються Маврові, якому чи туркові. Як муж або отець із звелить, а з християнськими бранцями вільно їм бачитись і спілкуватись більше, навіть і частіше, ніж би належалось. Та я б і сам не хотів, щоб він говорив із нею, бо ще сполошилася б, якби побачила, що той потурнак утаємничений у нашу справу. Але Господь розсудив інакше і не попустив, щоб наш недовірок справдив свій добрий замір. Побачив потурнак, що може вільно плавати до Сарджели й назад, де хоч та коли хоч до берега приставати, а спільник його тагарин у всьому на його волю здається. Лишалося тільки знайти веслярів християн, щоб на гребку посадити. А що я вже був на волі, то він попросив, аби я подумав, кого ще з невольників, окрім викуплених, можна з собою взяти, та й домовився з нами на ту п'ятницю, бо на той день була призначена наша втеча. Я напитав собі 12 гешпанців, усе то були путящі веслярі і могли досить вільно ходити по городу. Не так то й легко було в ту пору їх назбирати, бо перед тим виплило 20 кораблів на морське добичництво, і майже всі гребці були в розході. Ті, що я поєднав, тільки тому в місті лишились, що пан їхній не вибрався того літа корсарувати, бо на корабельні йому споружали саме нову галеру. Всім тим людям я сказав лише, щоб наступної п'ятниці повиходили надвечір поодинці з міста, зібрались по Таймиру коло хаджі Муратового саду і ждали, поки я прийду. Я розмовляв із кожним окремо і наказав, що як побачить там інших християн, то хай ні про що з ними не говорять, скажуть тільки, що я велів їм чекати на тому місці. Владнавши цю справу, я міг узятись тепер і до другої, більш для мене приємної. Малося ще сповістити Зораїду, як іде наше діло, щоб знала все й була на поготові, а то ще думав, злякається, як нападемо на неї несподівано, перш ніж на її гадку має пригнатись Фелюка з християнського краю. Тим і вирішив я добитись якось до неї, щоб поговорити. Отож, напередодні від'їзду пішов я до того саду, нібито зілля якогось нарвати, і здибався там перше з її відцем. От він і заговорив до мене тим суржиком, що то ним по всій Берберії аж до самого Стамбула, маври з нашим невольником розмовляють. Воно таке: ні Арабщина, ні Кастільщина, ані жодна інша мова, а мішаниця з усіх потроху, аби якось порозумітись. Заговорив, кажу, і спитав, чого я тут у нього в саду шукаю. Та й чий єсть? Я відказав йому, що невольникую Варнаута мамі. Бо знав, напевне, що то його добрий приятель, і прийшов сюди назбирати зілля всякого на салату. Тоді він спитав ізнов, чи я викупний, чи скільки господар за мене править. Поки він мене отак розпитував, а я йому відповідав вийшла з дому красуня Зораїда. Вона мене давно вже помітила. Я вже попереду казав, що мавританки не соромляться показуватись на очі християнам і не уникають їх. Отож і дівчині було зовсім просто підійти до нас, тим більше, що, як забачив її отець здалеку, зараз гукнув до себе Де ж би мені тепер слів таких узяти, аби змалювати ту вроду величну, ту знаду розкішну, ту оздобу припишну, якими кохана моя Зораїда сяйнула тоді перед зором моїм? Скажу тільки, що на шийці її вабливі у вушках та в волоссі більше красувало перлів дорогих, ніж самого волосся на голові було. На щиколотках ніг, отслонених по тамтешньому звичаю, яскріли дві щерозлотні каркаджі, ножені обручки чи браслети по їхньому, обсаджені рясно діамантами. Зораїдин батько, як я дізнався згодом однеї самої, цінував їх у 10 тисяч дублонів, не меншого були варті і її наруччя. Вся вона аж ряхтіла добрими та коштовними перлами, бо то в мавританок що найперша окраса його оздоба. Тим то в жодного люду не знайдеш стільки перел і бісеру, як у тих маврів, а що вже в хаджі Мурата, то на весь алжір славили. Того добра було та ще грошей готових понад 200 тисяч талярів гешпанської лічби, і всім тим скарбом володіла моя володарка. Нема що й питати, чи гарною вона мені здалась у тому вбранні. Досить глянути на нею якою в нужді стала, щоб уявити собі, яка була в розкошах. Жіноча бо краса, як відомо, має свої дні і свої пори то марніє в пригодах, то знов пишніє, і не диво, що пристрасті та збурення душевні раз квітчають її, у друге в'ялять, а часто й зовсім нівичать. Словом, як уздрів я її тоді таку безміри хорошу, без ошатну, шатну, то здалось мені, що зроду ще подібної краси не бачив. А надто як згадав, чим я їй завдячую, то мимохідь подумав, що все божество якесь із неба на землю спустилось, аби втішити мене і порятувати. Як підійшла вона до нас ближче, батько сказав їх їхньою такою мовою, що я не вільник приятеля його, Арнаута мамі, і прийшов сюди нарвати зілля на салату. Тоді вона втрутилася в розмову і спитала мене тим самим суржиком, що я казав, чи я шляхетного роду і чом я досі з неволі не викупився. Я відповів їй, що вже викупився, і що з ціни знати, як мій пан дорожив мною, узяв бо з мене півтори тисячі солтанів. На те вона зауважила, щоб ти був невольником у панотця мого і за тебе давали удвічі більше. Я вмовила б його, щоб не продавав, бо ви, християни, ніколи не кажете правди і все біднитесь, аби тільки Маврів одурити. Може, часом таке й трапляється, пані моя, отказав я їй. Тільки я з паном моїм учинив усе по щирості, і так я завжди чиню і чинитиму з усяким. А коли ти од'їжджаєш? запитала Зораїда. Завтра думаю, отказав я, бо тут саме один французький корабель має вплавбу рушати, от на ньому я й поїду. А чи не краще діждатись гешпанського судна, заперечила Зураїда, адже французи то ваші недруги. Ні, отказав я. Правда, коли б я знав, що невдовзі сюди припливе якийсь гешпанський корабель, я, може, й почекав би, та поїду, мабуть, завтра, все буде певніше. Так мені хочеться швидше до рідного краю дістатись і побачити милих моєму серці людей, що годі терпіти, не буду виглядати кращої нагоди. Мабуть, у тебе там дома дружина? спитала дівчина, і ти прагнеш якнайшвидше зустрітися з нею? Ні. Я не жонатий, заперечив я, але дав слово одружитись, як тільки на батьківщину вернусь. А чи вона гарна, ота, що ти їй слово подав? допитувалась Зораїда. Така гарна, що й не сказати, відповів я, одне слово, дуже на тебе схоже. Тут хаджі Мурат засміявся від щирого серця і промовив. «Безсміла, християно, клянуся лахом, християнине. Мабуть, твоя наречена і справді дуже вродлива, коли на мою доньку схожа, адже вона в мене на все царство красуня, як не віриш, то сам добре придивись і побачиш, що правду тобі кажу. У тій розмові за драгомана служив нам здебільша зораїдин батько, бо найкраще знав ту калічену мову, що я вже згадував. Дівчина теж трохи по такому закидала, та більше все-таки на кивах та на мигах думку свою ясувала. От говоримо ми так про все, про те, аж надбіг Маврюк якийсь, репетуючи на все горло, що через мурт там чи огорожу перескочило в сад четверо турків і з дерева овоч зеленцем обносять. Старий налякався, і Зораїда так само, та воно й не дивина, що маври бояться турків, а найпаче яничарів, бо надто вже нахабно показують вони владу підданцями своїми, нехтують і поневіряють маврами гірше, ніж рабами. Біжи, доню, додому і замкнися, сказав Хаджі Мурад до Зораїди, а я піду побалакаю з тими барбосами. Ну, а ти, Кристияно, нарви собі зілля та йди. Нехай Аллах допровадить тебе щасливо до рідного краю. Я вклонився йому, і він пішов до тих турків, зоставивши мене вдвох із зораїдою. Дівчина рушила про око додому, як батько вилів, та ледве старий за деревами скрився, як вона вже вернулась до мене і залебеділа, аж очі її сльоза пойняла Тамщі, християно, тамщі. Ти їдеш, християнине, ти їдеш? Так, я їду, пані моя, відповів я, але тільки з тобою. Жди мене в п'ятницю і не лякайся, коли нас побачиш, ми неодмінно поїдемо в християнську землю разом. Я розтлумачив їй усе якомога, і вона, здається, зрозуміла адже ми й листовно були вже домовились, обхопила мені шию руками і рушила непевною ходою до будинку. Тут сталось таке, що були б ми пропали, якби небо не судило інакше. Йдемо ми з нею так обнявшись, аж батько вернувся, турків уже прогнав і побачив, що ми собі вдвох. Заважили й ми, що він на нас дивиться, та тут зораїда не розгубилась, не отскочила од от мене, а навпаки, ще дужче притулилась, голову мені на груди схилила, коліна під нею гнуться, от зомліла та й уже. А я теж удав, ніби її хоч не хоч підтримую. Батько підбіг, побачив таке діло, став питати, що з нею, а не діждавши відповіді, сказав то вона перелякалась, що ті собаки до нас вломилися, от зомліла сердешна. Одірвавши дочку від мене, він пригорнув її до серця, а вона зітхнула, розплющила очі, на них і досі бриніли сльози, і промовила, звертаючись до мене: «Амщі, кристияно, амщі!» «Іди, християнине, іди!» А батько їй. Та що йому йти, доню, адже він тобі нічого лихого не зробив, а турки вже пішли. Не бійся, голубонько, не тривожся, усе гаразд. Кажу ж тобі, я попросив їх, і вони вилізли, кудою влізли. Правда ваша, то вони її переполошили, обізвався я до батька. Та коли вже вона каже мені йти. Не хочу їй перекритися, зоставайтеся ж із миром, а як дозволите, то, може, я ще коли прийду в ваш садок позілля, бо казав мій пан, що на салату ніде нема кращого, як у вас. Приходь, коли хочеш, відповів хаджі Мурат. Сидочка моя не до того сказала, що на тебе чи на інших християн досаду має, а певне, турків хотіла прогнати, чи, може, нагадувала тобі, щоб до зілля свого йшов. Тоді я зразу ж попрощався з ними обома. Зораїда пішла з батьком, і зличка знати було, що серце в грудях їй надвоє крається, а я никав по всьому саду, ніби то зілля шукаючи. Та розглядав усі входи й виходи, дивився, як там будинок замикається, і примічав усяку дрібницю, що могла б у нашому ділі так чи сяк придатися. Роздивився, розглянувся та й пішов до своїх товаришів, розповів їм і потернакові, як там і що, а сам не міг уже діждатися тої хвилі, коли безтривожно зможу впиватися щастям, яке фортуна послала мені в подобі чарівної вродливиці Зораїди. Ну, та час не стояв на місці, і ми нарешті дочекалися жаданого дня, сподіваної години. Все вже в нас було заздалегідь добре зважено і пильно обраховано. Всі дотримували ухваленого плану, тим то справа вдалась якнайліпше. В п'ятницю, тобто другого дня по моїй розмові з Ораїдою, як тільки звечоріло, Потурнак закинув якоря в затоці якраз проти того місця, де жила прекрасна Мавританка. Християни, що мали сісти на весла, попричалювались хто де поблизу того будинку. Вони чекали мене з радісною нетерплячкою і поривались ударити якнайшвидше на филюку, що перед самими очима в них стояла. Не знаючи нічого про нашу угоду з потурнаком, вони гадали, що доведеться силою собі волю здобувати і тих маврів у филюці перебити. Скоро забачили, що я йду з товаришами моїми, зараз вибігли всі назустріч. Брами міські були на ту пору вже позачиняні, і кругом ніде не було видно душі живої. Деяку хвилю ми вагались, що нам перше робити, чи зразу по Зараїду йти, чи впорати спочатку маврів-багаринів, що в филюці на гребках сиділи. Поки ми там собі міркували, надійшов потурнак і спитав, доки ми будемо длятися. Зараз саме найліпша пора, маври ніякого опасу не мають. Багато хто вже й спати вклалися. Ми сказали йому, що нас турбує. Він заявив, не вагаючись, що першим ділом треба судно захопити. Це справа легка й цілком безпечна, а тоді вже можна і з Ораїду піти забрати. Ми на те пристали і, не гаючи даремне часу, пішли під його проводом до филюки. Потурнак перший скочив на поміст і, добувши криву шаблюку, закричав по-мавританському: ані руш ніхто, бо тут вам і смерть! Тим часом майже всі християни вибрались уже на поміст. Полохливі маври, як почули, що їхній раїс отак на них кричить, то ніхто й до зброї не хопився, та мало в кого вона й була, і всі мовчки далися зв'язати. Наші загрозили невірам, щоб не зривались гукати, бо буде всім секим башка. і швидко поскручували їм руки. Після того одна половина наших зосталась маврів вартувати, а друга рушила знову ж таки під проводом потурнака до хаджі Муратовського двору. Ми вже збирались виважувати хвіртку, як вона сама отчинилась, мов чудом яким, так наче й замкнута не була. Тихо й без галасу дійшли ми до самого будинку, так що ніхто нас і не помітив. Красуня Зораїда вже виглядала нас із вікна. Зачувши кроки, вона спитала пошепки, чи мені зарані, септо християни. Я відповів, що християни, і попросив, щоб вийшла до нас. Упізнавши мене, вона не вагалася більше ні хвилі і, не говорячи слова, збігла мерщій униз, Отчинила двері і з'явилась перед нами в такій красі і пишноті, що ніяким пером не списати. Як я її побачив, зараз ухопив за ручку і перший поцілував її. Так само зробив Потурнак, а за ними товариші мої. Решта християн, хоч і не знали нашої таємниці, теж кинулись цілувати їй руки, бо зрозуміли, що то наша рятівниця, і ми всі складаємо їй дяку. Потурнак спитав у неї по-мавританському чи дома батько. Вона відказала, що дома спить, то треба розбутити, сказав потурнак. Ми заберемо його з собою, а заразом і все, що тут у вас є найціннішого. Ні, заперечила Зораїда, паноця мого не рушти ніяким світом, а що в домі було цінного, я все забрала. Тут на всіх вистане, всі будете контентні і багаті. Заждіть лишень трохи, самі побачите. Тоді сказала, щоб ми тут не ворушились і нагомоніли, бо вона зараз вернеться і майнула в дім. Я спитав у патрунака, про що вони там говорили, і він переповів мені ту розмову. Я сказав, що ми у всьому мусимо чинити її волю. Тим часом Зораїда вже верталася, несучи повну скриньку талярів золотих, ледве здужала таку ваготу підняти. Та в цей самий час хаджі Мурат візьми і прокинься. Слухає, аж у саду хтось гомонить. Кинувся до вікна, глянув християни, та як не закричить по арабському як не залементує джавури, джавури, харцизи, харцизи. Той гвалт усіх нас дуже налякав і занепокоїв. Потурнак, збагнувши, чим таке діло нам загрожує, вирішив зацикати старого, поки, по всьому дому пополох не пішов, і два махи кинувся до хаджі Мурата, а за ним іще дехто з наших. Я лишився з Зораїдою, бо вона, бідолашна, мало не зомліла і впала мені на руки. Недовго ж наші там і порались. За якусь хвилю вели вже старого, скрутивши йому руки за спину, а щоб не кричав, запхали рота хусткою, ще й пригрозили мовчи, мовляв, бо тут тобі й саксаган. Як побачила Зороїда вітця свого, то аж обличчя руками затулила, щоб не дивитись, він же перелякався ще дужче, не знаючи, що вона самохіть далася нам у руки. А ми тим часом налягли на ноги і рванули чимдуж до филюки, бо там уже нас хто зна, як ждали, потерпали, щоб ми в халепу яку не вскочили. Так як о другій годині ночі ми всі вже були в фелюці, тут ми розв'язали хаджі Муратові руки і хустку з рота вийняли. Проте Потурнак знов його попередив, що хай тільки писне, буде йому з душею розлука. Як побачив старий, що й донька його тут став тяжко зітхати, а ще більшого йому жалю завдало, що я її в обіймах тримаю, а вона байдуже не б'ється, не пручається і не голосить. Дивився на те все і мусив мовчати, боявся, щоб не справдили ми по турнакової погрози. Побачивши Зораїда, що всі втікачі вже в фелюку посідали і, от-от у весла вдарять, а батько її та інші маври пов'язані лежать, почала казати потурнакові, щоб я тих маврів велів розв'язати, а батька її на волю пустив. Він так любив її і кохав, що вона воліє в море кинутись, аніж дивитися, як він через неї в неволі мучиться. Потурнак переказав мені ту мову, і я ладен був уже здатися на її прохання, та він звів мені на очі, що зараз того не годиться робити, бо вони здіймуть галас і сколошкають усю околицю, все місто, пошлють за нами наздогін фрегатів легких 3 чи чотири, обгорнуті з моря і суходолу, то вже не втечемо». Нехай до першої землі хрещеної доберемось, тоді їх і пустимо. Ми всі на те пристали, пояснили Зораїді, чом не можемо її волі наразі вчинити, і вона трохи заспокоїлась. Жваво й бадьоро, але без гамару й гаму взялися наші ручі гребці за весла, і щирим серцем, приручивши себе Богові, почали ми на Майорські острови путь верстати, бо то найближча християнська земля. Та тут, як на лихо, звіялась трамонтана, море зашпувало, і годі нам було плисти, куди намірились, мусили пов самий берег в оранському напрямі братись. Побоювались ми непомалу, щоб непостережено буває нас із Сарджела, що по тому узбережжю од Алжіра миль на 60 стоїть, та щоб не спіткалась нам у тім околі якась галіота, пливучи торгом із Тетуана, Щоправда, у декого й інша думка в голові майнула. Як зустрінемо не корсарську, а купецьку галіоту, то буде нам зиск, а не згуба, бо, захопивши її, зможемо певніше й безпечніше подорож свою морську отбути. Поки ми отак плили, Зораїда лежала, уткнувшись личком у мої руки, щоб на батька не дивитись, та водно Лелу Маріям взивала, аби нам поміч і рятунку дала. Уплили ми вже на добрих 30 миль, коли почалось сіріти. Як розвиднулось трохи, ми побачили, що від землі до нас, як тричі з мушкета, стрельнути, хоч на березі такої пори нікого не було, щоб нас побачив, проте старались ми від берега щодальше одвернути і вийти в чисте море. Хвиля тим часом ущухла, пройшли ми по-чистому так миль зо дві і хотіли дати грибцям переміну, щоб попоїли чогось, бо харчів мали досить. Тільки ж веслярі сказали, що не час і не пора спочивати. Нехай уже ті, що не веслують, їжею покріпляться, а вони, од допачен, не встануть. Так же ми й зробили, але тут раптом піднявся полувітер. Мусили ми гребки кинути і паруси натомість розпустити, та й поплили знов так в кворантському напрямі, бо годі було куди-інде керуватись. Все те вчинилося за малу хвилю, і ми побігли під парусами з швидкістю вісім миль на годину, боячись лише одного, якби не нарватися десь на корсарське судно. Маврам багаринам дали попоїсти, і Потурнак потішив їх, сказавши, що ми їх не думаємо в полон брати, а пустимо при першій нагоді. Те саме сказали ми з батькові, але він відповів. Міг би я, християни, от вашої доброти і великодушності чогось іншого сподіватись? Та щоб ви мене на волю пустили? Ого, я не такий дурний, як ви гадаєте. Не на те ви життям важили, отбираючи мені свободу, щоб тепер з доброго дива її повернути. Адже ви знаєте, що я за один і який окуп можете ви за мене взяти. Покладіть же самі ціну, я зараз заплачу, скільки заправите за себе самого і за дочку мою безталанночку, а як ні, то хоч за неї одну, бо то найдорожча і найкраща частина душі моєї. Тут він так гірко заплакав, що нас усіх живий жаль обняв, а зораїда мимохіть мусила на нього глянути. Як же побачила, що він так убивається, скочила стривожено з моїх колін і кинулась обіймати старого, пригорнулась до нього, лицем до лиця притулилась та як заплачуть о чотири ока, на них дивлячись, і з наших дехто сльози попустив. Коли се батько постеріг, що на дочці чогось убрання святкове і всі найдорожчі оздоби, та й питає в неї по-своєму. Що воно за знак, дитино моя? Вчора ввечері, до того, як нас побилося неждане лихо, бачив я тебе в звичайному домашньому вбранні, коли ж ти встигла перевдягнутись, і з якої речі, може, вістку, яку радісно одібрала, що так пишно вистроїлась та вичупурилась, бо сьогодні, бач, на тобі вже найкращі шати з усіх, які ти маєш, найліпші з усіх, які я міг справити тобі, коли ще доля нам сприяла. Скажи мені, в чим річ, бо це дивує й страхає мене ще більше, ніж несподіване горе, що впало на мою голову. Потурнак переказував по нашому все, що Хаджі Мурад говорив дочці своїй. Зораїда не відповіла ні слова. Ще більше здивувався старий, як побачив у кутку суденця скриньку, де вона переховувала свої клейноди, бо він був певен, що донька залишила її в Альжирі, не брала з собою до літньої оселі. Побачив та й питає, як та скринька тут опинилась і що в ній є. Тоді Потурнак, не ждучи відповіді від дівчини, сам отказав за неї: Не трудіться, пане, не допитуйте так пильно дочки вашої. Я можу відповісти зразу на всі ваші питання. Чи вам відомо, що вона християнка? І що не хто, як вона, розбила наші кайдани і визволила нас із неволі. З нами вона їде самохіттю і чується, я певен того, цілком щасливою, як людина, що сягнула з темряви до світла, з смерті до життя, з пекельних мук до райського блаженства. Чи правду він каже, доню моя? спитав хаджі Мурат. Правду, тихо відказала Зораїда. То, виходить, ти християнка? питав далі старий. Виходить, отдала батька ворогам на поталу? На все Зораїда так йому відповіла. Я християнка, то правда, та лиха тобі зроду не мислила, не гадала я тобі горя та жалю завдавати, гадала щастя тобі запобігти. Якого щастя, доню? Проте я спитай у Лели Маріям, отказала Зораїда. Вона все тобі з'ясує краще од мене. Скоро Мавр зачув тую мову, зараз шубов снову море, коміть головою, і був би, напевне, потонув, якби довгий та бахматий одяг не затримав був його якусь часинку на поверхні. Зораїда гукала, щоб рятували. Ми кинулись гуртом, схопили потопельника за бурнус і втягли його, невладущого й ледве живого, в нашу филюку. Нещасна дівчина голосила над ним ревно й жалібно, як над мерцем. Ми перевернули його до лілиць, і з рота йому потекла вода, та за дві години він усе ж таки очумався. Тим часом вітер перекрутився і погнав нас до берега. Мусили ми добре одгрібатись, щоб филюки нашої до землі не прибило. На щастя, нас однесло в затоку, що врізається в невеличкий півострівець чи виріжок, званий у маврів Кава Румія. Тобто по-нашому лукава християнка. Є в них переказ, що тут похована кава, через яку Гешпанія пропала. Кава то по їхньому лукава чи зла, а румія християнка. Коли негода чи нужда заганяє їх у ту затоку, то в них погана прикмета, і хіба що в крайній скруті кидає там невіра свою котвицю. Для нас же ця затока була не вертепом якимось лукавим, а любим і тихим утечищем, бо на морі хвиля не вщухала. Ми вислали на берег чату, а весели з рук не випускали. Покріпившися з того припасу, що потурнак надбав, ми почали ревно благати Бога і матір Його всеблагою, аби дали нам помочь рятунку і спомогли добре почату справу до щасливого кінця довести. Зораїда знов почала просити за батька свого і за Маврів, аби їх тут на берег висадити, бо в неї, сердешної аж душа переверталась, дивлячись, як любий панотець і земляки її зв'язані в неволі томляться. Ми пообіцяли. Що випустимо їх перед тим, як далі рушимо. В такому безлюдному місці нам не загрожувала жодна небезпека. Недарма ж ми й Бога святого благали, небо погодило нам, вітер переліг і море вщухло, ніби закликало нас верстати далі путь свою з веселим серцем. Побачивши таке діло, ми порозв'язували маврів і, на превелике диво їм, повисаджували всіх на берег. Як ми стали висаджувати хаджі Мурата, що вже зовсім був оклигав, він сказав. Чого ви думаєте, християни? Радіє, ота непотребниця, що ви мене на волю пускаєте. Того, що мене жаліє? Ні. Того, що тепер, як мене, не буде, ніхто не заважатиме їй хід свою паскудну тішити, і того не думайте, що вона зреклась віри своєї тому, що ваша краща. Вона просто дізналася, що в ваших краях вільніше блудувати можна. Я і ще один утікач тримали його за руки, щоб він знов буває не в коїв якого лиха, а він усе кричав, звертаючись, тепер уже до зораїди. Ах ти ж, безсоромниця така, ген, ах ти ж безсоромнице така, безрозумнице, чи тобі засліпило, чи тобі умо дібрало, що ти далася в руки цим невірним собакам, цим одвічним ворогам нашим. Будь проклята година, коли я тебе спородив, будь прокляті достатки і розкоші, в яких я купав тебе. Побачив я, що не скоро він до кінця договориться, і поспішив висадити його на землю. Та він і там не вгавав, лементував і кляв на всі заставки, взивав до магомета й Аллаха, щоб вони нас побили, знищили, до ноги повигублювали. Ми одчалили від от берега і пішли знову море під вітрилами. Уже не було чути, що він там вигукував, тільки видно, що виробляв, смикав на собі бороду, рвав волосся, качався по землі. Ще тільки раз почули, як натуживши голос, гукав на вздогінці Вернись, доню моя кохана, вернись до мене, я тобі все прощу. отдай тим людям гроші, вони вже все одно їхні, а сама вертайся до батька старого, утіш його в тузі, бо як ти покинеш його, то він на цьому дикому березі з жалю сконає. Чула все те Зораїда, плакала гірко з розпуки і одне тільки сказати змоглася. Пошли, Аллах Милосердний, щоб лела Маріям, що з її ласки я стала християнкою, втішила тебе в горі, паночі, мій любий. Аллах бачить, що годі мені було вчинити інакше. Християни мене стало ні до чого не примушували, якби я навіть не хотіла їхати з ними, якби дома вирішила зостатись, то все одно нічого б не помогло. Так пориваюсь я душею до того великого блага, що тобі, паночі мій коханий, таким великим видається злом. Та коли вона все це говорила, батько вже не чув її, а ми його не бачили. Я утішав зораїду, як умів. Тепер думки наші клопотались передусім плавбою. Вітер дув погожий, і ми мали певну надію вже завтра на світанні побачити рідні гешпанські береги. Та рідко, коли випадає нам або не випадає ніколи, тішитись повним і безумовним щастям, десь поряд із ним або зразу за ним конче крутиться горе, що затмарює його та захмарює. Так же сталося і цього разу чи то вже наша недоля була, чи побили нас прокльони, що мавр дочці посилав. Страшна то річ, як батько прокляне, хто б він не був. Отож плели в чистому морі з ходовим вітром, розіп'явши паруси і піднявши весла, бо гребти було ні до чого. Аж десь у третій годині ночі бачимо раптом при ясному світлі місячному іде проти нас навперейми корабель кругляк, під усіма вітрилами у ліву руч трохи забирає, проти вітру викеровуючи, і так уже близько, що от-от черкне. Мусили ми вітрила зібрати, а ті собі на дименот душ налягли, аби нам проплив дати. А чуємо, гукають із помосту, питають, хто ми і звідки. та що говорили вони по-французькому, потурнак сказав: Не важтесь ніхто відповідати, бо це, напевно, французькі корсари, а вони нікого не милують. Почувши таку осторогу, жоден із наших не обізвався. Пройшли ми трохи вперед, а той корабель за вітром зостався. Коли це гармата на нас із звідти: Грим, Грим, ядра, здається, ланцюгові були. Одно щоглу нашу розтрощило так, що вона з вітрилом разом у воду впала, а друге, зразу за ним вистрілене, пробило на виліт филюку нашу на самій середині, нікого, правда, не зачепивши. Побачили, ми, що на дно йдемо, та й давай що є голосу, рятуйте, кричати. Давайте грозбишак благати, щоб нас до себе на корабель узяли, бо тонемо. Тоді вони згорнули вітрила і спустили на море човна чи байдарку. Куди сіло з десятеро французів озброєних, у кожного мушкет і гніт запалений. Підпливши до филюки, бачать, вона тоне, а нас багато. Забрали всіх і сказали, що то кара за негречність нашу, бо ми їм на питання не відповіли. Потурнак схопив скриньку з зораїденими клейнодами і вкинув у море, так що ніхто й не постеріг. Дістались на той корабель французький, гарцизи розпитали нас про все, що їм треба було, і обібрали всіх геть до ниточки. У зораїди навіть каркаджі з ніг стягли. Непомалу засмутилась тим моя зораїда, та ще тяжче я душею засмутився, боявся, щоб, відібравши в неї дорогі й коштовні клейноди, не замахнулись розбишаки на той неоціненний скарб, яким вона найбільше дорожила. Але ції люди, виявилось, на одно лиш били на гроші та на здобич. Так така ненаситна була жадоба, що й одяг наш невольницький були пізна постягали, якби він їм на щось придався. Навіть така вже була між ними думка, щоб нас усіх у парусину зав'язати та в море вкинути, бо вони, бач, хотіли завернути в деякі порти гешпанські, виставляючи себе за бритонських купців. Тим і потерпали, щоб ми їхнього розбишатства не викрили, та кари на них не стягнули. Але капітан їхній, той самий, який пограбував мою зораїду, сказав, що буде з нього і сієї здобичі, тож не хоче він у жодні гешпанські порти запливати. А думає перехопитись через гібралтарську протоку затемна, чи як там уже вийде, та й прямувати до ля рошелі, звідки вони на плюндрування й вирядились. Тоді вони вирішили відпустити нам того човна, що на кораблі мали, і дати якого там припасу, щоб нам на недовгу вже подорож вистачило. Так же вони й зробили другого дня, коли перед нами замріли гешпанські береги. Як ми їх забачили, зраділи несказанно, забули вмить усі біди, всі злигодні наші, ніби нічого того й не зазнали. Сказано з неволі на волю вирвались. Так як в обіди посадовили нас у човен, Дали нам води два барильця і сухарів трохи, а капітан, не знаю вже, з якого дива на нього милосердя таке найшло, дав красуні Зораїді, як вона у човенці дала, сорок золотих талярів і не попустив людям своїм одежі з неї здерти, тієї самої, що ви на ній тепер бачите. Ми сіли в човна і подякували французам за ласку, не виявляючи своєї досади. Вони поплили в чисте море. Керуючи дименом до протоки, а нашим дороговказом була рідна земля, що мріла перед нами в далечині. Гребці рвали хвилі з усіх сил, і над захід сонця ми були вже зовсім близько від берега. Мали надію, що вийдемо на землю ще заки з Та вечір був безмісячний, небо хмуре й темне, а місце нам не по знаку. То й не важились ми так навмання причалювати. Дехто, правда, інакшої був думки. Треба казали притьмам до берега пристати, хоч би й до скелястого та дикого, щоб не нарватися часом на морських розбишак тетуанських. Вони, було, осмеркнуть у берберії, а освінуть коло гешпанських берегів, пошарпають, коли трапиться, та й гайда знов додому спати. Гадали ми туди, сюди, врешті стали на тому, що треба плисти помалу до берега, і як хвилі на морі не буде, висадитись, де вже Бог дасть. Так як опівночі ми підплили до обніжжя здоровенної та височенної гори, вона підступала не до самого моря, то вже можна було знайти якийсь пришип. Човен уткнувся в пісок. Ми повискакували на берег, поцілували землю і з відрадісними, щасливими слізьми зложили дяку Господеві Богу нашому, що незмовленно в такій небезпечній подорожі появив нам ласку. Витягли човна на берег, взяли той припас, що в ньому був, і побралися нагору. Височенько вже піднялись, а хвилювання сердечного ніяк не могли вгамувати, аж не вірилось якось, що стоїмо це на християнській землі. Ледве могли діждатись, коли вже той світ буде, та таки діждались, зійшли на самий верх гори, давай розглядатись, чи не видно, де оселі якої, або хоч коли би пастушою. та як очі не натужували, не доглянули ніде ані душі живої, ні осади кругом, ні стежки, ні в доріжки. А проте поклали далі йти десь же та здибаємось когось, розпитаємо, що це за околиця. Мені було сумно дивитись, як зораїда моя пішки по тих нетрищах пробирається. Я вже брав її навіть собі на Коркоші, та їй от тієї полегші не легшало. Її томила моя втома, і вона воліла йти поруч зі мною. Так і ступала всю дорогу, тримаючись за мою руку, не нарікала, не жалілась, ще й ніби веселенька була. Пройшли ми там чверть милі чи не пройшли, коли чуємо, дзвіночок десь калатає. Певна ознака, що череда близько. Роздивляємось на всі біч, аж пастушок під дубом корковим сидить. стружає собі кийочка та й гадки немає. Гукнули ми на нього, він підвів голову та як не зірветься на рівні ноги. Згодом ми дізнались, що першими, кого хлопець узрів, були Зораїда та Потурнак, вбрані обоє по мусульманському. От він подумав, що то всі маври з Берберії на нього сунуть, та й чкурнув що ніг до лісу, репетуючи Маври, маври на нас ідуть, маври, маври, гей, до зброї! До зброї! Ті вигуки дуже нас збентежили, і ми вже не знали, що почати. Та потім зміркували, що на гвалт того чередника розбурхається вся околиця і з'явиться неодмінно прибережна сторожа, і сказали потурнакові скинути з себе турецьку одіж та перебратися в Єлек, тобто каптанець Невольницький. Один із утікачів віддав йому свого, а сам зостався в одній сорочці. Здавшись на Божу волю, ми рушили всі туди, куди побіг пастух що хвилі чекаючи зустрічі з тою сторожею, наші здогади швидко справдились за яких дві години ледве ми вибрались з тих нетрів на рівне, побачили півсотні вершників, які мчали навзаводи просто на нас. Помітивши їх, ми стали й давай чекати. Прискочили вони, аж замість маврів, що вони сподівались, стоять бідні християнські невольники. Зніяковіли всі, спинились, а один і питає чи то часом не ми, так пастуха налякали, що він на гвалт крик підняв. Я сказав, що ми, і хотів уже розповісти їм, хто, ми, що, і звідки, як один із наших утікачів упізнав вершника, котрий мене розпитував, і закричав, не давши мені прийти до слова. Хвала Богові милосердному, панство моє, що він привів нас сюди. Коли я не помиляюсь, ми вже в околицях велес малаги, а якщо неволя не прибила мені до решти пам'яті, то ви, пане, що це нас питаєте. Педро де Бустаменте, мій дядько! Ледве невольник промовив ті слова, як вершник скочив з коня додолу, обняв молодика і сказав: Ох, не Боже мій любий та милий, я впізнаю тебе, це справді ти, а я вже оплакував тебе разом із сестрою моєю, а твоєю матір'ю та всіма родичами, котрі ще живі. Певне, Господь подовшив їм віку, аби вони діждали з цієї радісної хвилі. Ми знали, що ти був десь в Алжирі, а з одягу твого і товаришів твоїх бачу, що якимось чудом вам пощастило врятуватися з неволі. То правда, відповів молодик, встигнемо ще все розказати. Тоді й інші прибережники, почувши, що ми втекли з полону, позіскакували з сідел, стали навперебій пропонувати нам своїх коней, щоб доїхати до міста Велес Малага, що лежало звідти за яких півтори милі. Тізнавшися, в якому місці ми висадились, деякі з них пішли туди, щоб забрати човна до міста, а інші посадили нас до себе на забедри хто кого. Зораїду взяв до себе дядько нашого молодого товариша, зустрічати нас вийшло все місто, бо один прибережник поскакав був наперед і сповістив про нашу втечу з неволі. Не так же дивувались люди на невольників утеклих і на маврів бранців, до них давно вже звикли бережани, як на зораїдину пишну вроду. Вона в ту хвилину була особливо гарна, вся аж сяяла з радості, що скінчилась нелегка дорога, що вона прибула безпечно в християнську землю. На личку їй грав такий знадливий рум'янець, що я міг би присягнути, не думаю, щоб захоплення мене осліпило. Другої такої чудовної істоти немає на цілім світі, принаймні я ніде не бачив. Ми всі подалися навпрост до церкви, щоб подякувати Богові за даровану нам ласку. Як зайшла туди Зораїда, сказала, що бачить там образи, схожі на Лелу Маріям. Я їй пояснив, що отож вона і є, намальована, а Потурнак розтлумачив їй, як міг, що на якій іконі зображено, щоб вона їх шанувала і поклонялась їм так, ніби той була та сама Лела Маріям, що до неї промовляла. Зораїда, дівчина з роду розумна і кмітлива, зразу збагнула все, що їй про ті образи розповідали. Після церкви нас повели до міста й розібрали по домах. Нас із Зораїдою запросив до своїх батьків той молодий невольник, що тікав разом з нами. Ті люди досить заможні, привітали нас так само щиро й приязно, як і рідну свою дитину. Шість день пробули ми в Велесі, а потім Потурнак, зібравши потрібні відомості, подався до Гранади, щоб там, за посередництвом святої інквізиції повернутися в лоно праведної церкви. Решта врятованих невольників теж пороз'їздились хто куди. Остались тільки ми з Зораїдою. За ті таляри, що дав їй із своєї ласки француз, я купив їй підверх осла, на якому вона оцей приїхала. Досі був я їй за вітця і за слугу, а не за мужа. Тепер ми їдемо довідатись, чи живий ще мій батько і чи братам моїм краще в житті повелось, ніж мені. Правду кажучи, як подумаю я, що небо послало мені таку супутницю, як Зораїда, то не хочу просити собі якоїсь щасливішої долі, бо вище я її все одно не оціню. Я подивляю безмежне терпіння, з яким Зораїда зносить оці злигодні й нестатки, схиляюсь перед її пристрасним бажанням стати християнкою і хочу служити їй до останнього мого подиху. Це величезне щастя, відчувати, що вона належить мені, а я їй. Але щастя, це затьмарюється і закаламучується непевністю, чи знайдеться де в рідному краї куточок, який прихистить мене з нею. Адже стільки часу минуло, може, пан отець мій і брати вже на нівець звелись, а може, а може, й повмирали, хто ж тоді мене тут, як рідного, привітає? Оце ж вам, панство моє, і вся моя історія. Наскільки вона незвичайна і наскільки цікава, судіть здорові самі. Я ж із свого боку можу тільки додати, що хотів був розповісти її коротенько і стисло. Може, це мені не зовсім удалось, але я й так, аби не набридати вам зайвою балаканиною, пропустив чимало всяких подробиць. Розділ 42 де оповідається про те, що сталося в корчмі далі, та ще про всякі цікаві речі. По всім слові, невольник замовк. Тоді обізвався до нього дон Фернандо. До правди, пане капітане. Майстерність, з якої ви оповіли нам цю незвичайну історію, цілком відповідає небуденності і незвичайності самих подій. Усе в ній дивне напрочуду, всі оті пригоди сприймаються слухачами з неослабною цікавістю. Ми слухали вашу розповідь за такою уподобою, що хоч би вона й до самого рана протяглася, слухали б і ще й не наслухалися. Після цієї похвали парух та інші присутні почали навперебій пропонувати капітанові свої послуги, обіцяючи допомогти йому по спромозі своїй. Ці щирі й дружні почуття сповнили радістю капітанове серце. Найдужче, мабуть, упадав сам дон Фернандо. Він запрошував капітана їхати з собою, кажучи, що вмовить брата свого, маркіза, аби став з за захрещеного батька, і сам усе зробить, аби капітан зміг повернутись до рідного гнізда з почистями і вигодами, які подобають його особі. Невольник подякував за ласку з витонченою чемністю, але відмовився від усіх тих люб'язних пропозицій. Тим часом вечір не стояв. Як уже зовсім споночило, до корчми під'їхала якась карета у супроводі кількох верхівнів. Подорожні попросились на нічліг, але господиня отказала, що у всьому заїзді не знайдеться і от стілічки вільної місцини. Для кого, може, й не знайдеться, сказав один із верхівнів, що в двір уже вступили, а для пана авдитора повинно знайтись. Почувши такий титул, корчмариха збентежилась і сказала Бачите, пане, в чим тут сила, у нас немає ліжок. Якщо його милость пана Авдитор ввозить із собою постіль, а певно, так воно і є, то просимо ласкаво до нас, ми з чоловіком поступимось своєю кімнатою, аби лише його милості догодити. Отак би й зразу, сказав пахолок. Поки там вони домовлялись, із карети виліз чоловік, що з убрання одразу знати було, який у нього уряд і яке звання. Довга мантія з широкими рясними рукавами свідчила про те, що слуга недаремно називав його авдитором. Він вів за руку панянку, років дивитись шістнадцяти, вдягнену по-дорожньому, таку гарну, таку любу, таку милу, що аж очі на себе брала. Коли б не було в заїзді Доротеї, Люсінди та Зораїди, всякий подумав би, що такої вроди в світі пошукати. Дон Кіхот, який теж був притомен, коли Авдитор із дівчиною з'явився, промовив Ваша милость може сміливо розгоститися в цьому замку. Хоть він, може тісний та невигідний, але нема в світі такої тісноти, і такої невигоди, що не відступили б перед військовою умілістю і вченістю, особливо, коли вченість і військова умілість мають за провідницю і керівницю таку пишновеличну вроду, яка супроводить вашу вченість в особи своєї вродливиці, що перед нею не лише замкові брами повинні відкриватись і відчинятись, але й скелі розступатись, гори розстати. Сходитись і розпадатись, найже ваша милость зайде до сього раю, знайдуться тут зорі й сонця під пару небові, що вашець із собою приводить. Знайдеться тут і військова доблесть у найвищому своєму прояві, і чудовна краса в найдосконалішій своїй подобі. Здивувавшися з такої орації, авдитор почав пильно приглядатися до Дон Кіхота, і подоба нашого рицаря вразила його не менше, ніж промовлені ним слова. Не здобувшись на відповідь, мусив він уже новій дивуватись появі то Люсінда, Доротея та Зораїда, почувши від господині про нового гостя та вродливу дівчину, яка з ним приїхала, вийшли поглянути на неї і привітати її. Дон Фернандо, Карденіо й парох якнайгречнішими висловами засвідчили своє шанування панові авдиторові, і він нарешті війшов до корчми, непомалу зачудований усім тим, що тут почув і побачив, а красуні, що вже були там, сердечно привітали новоприбулу вродливицю. Авдитор дорозумівся зразу, що всі постояльці тут люди шляхетного роду. Один тільки Дон Кіхот збивав його з плигу химерною постаттю своєю та не менш химерними манерами. Обмінявшися ще раз і ще милими речами та оглянувши приміщення, подорожні вирішили зробити так, як і раніше було задумано. Дами переночують у тій комірчині, про яку ми говорили, а кавалери в сінях залишаться, покою їх стерегтимуть. Авдитор охоче погодився на те, щоб дочка його ота панянка, пристала до жіночого гурту, а вона й сама була тому рада. На ніч лігу лаштувались вони з більшою проти їхнього сподівання вигодою, приставивши до вузького корчмаришиного ліжка, дещо з постелі, яку Авдитор із собою віз. Невольника ж нашого, як він уперше глянув на авдитора, щось ніби в серце торкнуло, що то, може, його брат. Він запитав у одного служебника, що з авдитором їхав, як його пана на прізвище і відки він родом. Служебник отказав, що пана звуть ліцензіат Хуан Перес Дев'єдма, а родом він десь із Леонського підгір'я. З цієї відповіді капітан остаточно впевнився, що то і є його брат, який за отецькою порадою в науку пішов. Без міри своїм відкриттям урадований, він откликав на бік Дона Фернанда, Карденя та священника і об'явив їм несподівану новину, що сей авдитор подорожній Його рідний брат. От слуги він дізнався також, що дон Хуан Перес їде в Америку, бо його йменовано авдитором у мексиканський трибунал, а та вродлива панянка, що з ним їде, то дочка його, а мати її вмерла при породі, залишивши панові, крім дитини, ще й війну по собі прибагате. Капітан просив у своїх нових друзів поради, як йому перед братом відкритися. Може, краще буде вивідати заздалегідь? Чи не згордує багатий своїм віднайденим убогим братом, чи таки ладен прийняти його щирим серцем? Дозвольте мені тую пробу зробити, попрохав священник, я чомусь переконаний, пане капітане, що він прийме вас по рідному, бо з його благородної появи і поважної поведінки можна судити, що пихай за розумілість йому чужі і що він зуміє вірно оцінити химери мінливої долі. Так воно чи ні, сказав капітан, а все таки краще буде, як я не зразу йому відкриюсь, а манівцями зайду. Не турбуйтеся, заспокоїв його священник, – кажу ж вам, я так цю справу зорудую, що всі будуть задоволені. Тим часом подали вечерю, і всі посідали до столу, крім невольника та дам, які вечеряли окремо у своїй комірчині. За вечерею священник сказав: А знаєте, пане авдиторе, в Стамбулі, де я прожив кілька літ у неволі, був у мене товариш один, Ваш Теско, по прізвищу. Такого хороброго вояка, такого бравого капітана важко було знайти у всій гешпанській піхоті, але в того сміливця та завзяться доля була нещаслива. А як того капітана звали, пане мій Любий? спитав авдитор. Звали його Руй Перес Дев'єдма, а родом був десь із Леонського підгір'я, отказав священник. Так от цей товариш розповів мені про батька свого і братів таке, що якби я не знав його за людину і геть то правдомовно, подумав би, що то якась казочка, от як бабусі буває взимку край коменка, – розказують. Розповів мені, що батько розділив добро своє на трьох синів і порадами їх мудрими обмислив, що твій катон. Послухався він отецького слова і пішов у вояки, і так йому добре повелося, що за кілька років мужністю й хоробрістю своєю капітанського в піхоті чину доскочив, без жодної, як то кажуть, протекції. Невдовзі мали його вже на полковника настановити, але тут стала йому на заваді лиха доля. Якраз тоді, коли сподівався певної однеї ласки, в той щасливий день, коли стільки невольників волю свою одзискали, мусив він свою волю втратити. Маю на думці день битви під Лепанто. Я ж потрапив у полон під Голетою, і за який час недоля звела нас докупи в Стамбулі. Звідти він дістався до Алжиру, де йому приключилось, як мені відомо, надзвичайно, можна сказати, небувала пригода. І тут священик переповів йому коротеньку історію його брата з Зораїдою. Багато всяких справ довелось переслухати авдиторові, та жодної він, мабуть, не слухав так пильно. Оповідач дійшов до того моменту, коли французи сплюндрували втікачів, які пливли фелюкою, зоставивши товариша його та красуню мавританку в великій біді й нужді. А що з ними потім було, він, мовляв, не знає. Може, вони якось до Гешпанії втрапили, а може, ті французи їх у Францію завезли. Капітан, стоячи оподаль, слухав священникового оповідання і стежив пильно за найменшими порухами свого брата. Той же, вислухавши все до кінця, зітхнув глибоко і промовив зі слізьми на очах: Ох, пане, коли б ви знали, яку ви мені сказали новину, як глибоко вона мене зворушила, що аж сльози мимохідні та мимовільні на очі мені набігли. Той завзятий капітан, про якого ви отей розповіли, то мій старший брат. Бувши зроду сильніший за нас із другим братом і душею величніший, обрав він собі почесне й достойне воєнне ремесло. То був один із шляхів, що пан отець наш нам на волю дав, як вам відомо вже з оповіді вашого товариша, життя якого здалось вам заказку. Я вкинувся в науку і Божою волею та власними старанням дійшов по цій дорозі до становища, в якому ви мене отеє бачите. Другий мій брат поїхав у Перу і вбився там у велике багатство. Гроші, що він нам звідти пересилав, не тільки повернули з наддатком частину майна, що на нього при поділі припала, а й дала можливість батькові знову стати щедрим, а мені гідно й поважно скінчити студії і доступитись уряду, який я тепер обіймаю. Панотець на живий ще. Але гине від бажання діждатися звістки про любого первістка свого і безнастанно благає Бога, щоб смерть не склепила йому очей, поки він живовидячки сина свого загубленого не побачить. Дивуюсь тільки братові, що він же такий розумний, а не здогадався про гаразди свої та злигодні вісточки батькові переслати. Щоб ми з батьком та братом знали, були про такі речі, був би його викуп той давно готовий і без тої чарівної очеретини. А тепер я мушу серцем потерпати, чи пустили ті французи його з душею, чи, може, погубили, аби розбій свій приховати. Розпочав я подорож свою з радістю, та тепер одна ця думка перемінює її в превелику печаль і тугу. О, братику, мій любий, якби хто сказав мені, де ти тепер, я розшукав би тебе і врятував од мук, хоч би й сам за те мусив муки прийняти. Якби приніс хто батькові старенькому вістку, що ти живий, і знемагаєш десь у глибці підземній берберійській, видобули б ми тебе звідти гуртом, усе багатство своє положили б. О, прекрасна і великодушна Зораїда, якби ми могли нагородити Тебе колись за добро, що вчинила єси моєму братові, О, як би мені хотілося бути присутнім при відродженні душі Твоєї і погуляти на Твоєму весіллі, що для всіх нас превеликою було б радістю. Такими словами, промовляв авдитор, глибоко зворушений цими несподіваними новинами про брата, і всі слухачі, що були при тому, щирим серцем журбі його спочували. Бачивши тоді парох, що замір його добре вдався, як і хотів того капітан, вирішив, що пора вже покласти край тому загальному смуткові. От устав він із за столу і, пішовши до комірчини, вивів звідтіля за руку зораїду. Люсінда, Доротея та молода авдиторівна теж вийшли слідком за нею. Капітан чекав, що ж парох далі робитиме, а той і його взяв за руку та й підвів нею пару до авдитора і до решти кавалерів, говорячи. Осушіте ваші сльози, пане авдиторе, і нехай бажання ваші вінчаються найвищим благом, яке тільки можна собі уявити, бо перед вами рідний брат ваш і ваша мила братова. Оце, щоб ви знали, капітан В'єдма. А це красуня мавританка, що його в біді порятувала, французи, про яких я вам розповідав, довели їх до убожества, аби ви могли появити супроти них великодушність доброго вашого серця. Капітан кинувся обіймати свого брата, а той поклав йому руки на плечі, аби краще роздивитись, як же впевнився остаточно, що це він і єсть, то пригорнув його міцно до себе, плачучи з радості так ревно й чуло, що на них, дивлячись, із присутніх не один сльозу змахнув. Які вже там слова говорили одне одному брати, які почуття навзаєм виявляли. Того, мабуть, ніяким пером не спишеш і думкою ніякою не здумаєш. Ось вони вже розповіли коротенько один одному, як кому велося. Ось упевнили один одного в щирій братерській приязні. Ось уже Авдитор робійняв зораїду, пропонуючи їй до послуг усе своє добро. Ось уже сказав своїй доньці поцілуватися з Зораїдою. Ось уже знов заплакали всі присутні, дивлячись на вродливу християнку і ще вродливішу мавританку. Ось уже Дон Кіхот, що мовчки з пильною увагою на ту сцену дивився, пристосував її у думці до химер мандрованого рицарства. Ось уже стали всі на тому, що капітани Зораїда подадуться разом з братом до Севілії і дадуть знати батькові, що пропащий син об'явився, з неволі втік. Аби приїхав, коли змога до Зораїди на хрестини та на весілля, бо Авдитор ніяким світом не міг перервати своєї подорожі за його відомостями, через місяць із Севілії до Нової Гешпанії мала вирушати флотилія, і було б вельми необачно пропустити таку нагоду. Отак раділи всі та втішалися, що невольникова доля раптом так на добре повернула, і аж тоді схаменулись, що ніч десь уже на дві третини збігла, то треба хоч за останню відпочити трохи і поспати. Дон Кіхот визвався тримати варту перед замком, щоб не напав, буває, велетень який небудь, чи там лихий чоловік, знаджений безцінними скарбами вроди, що в замкові тому сховок знайшли. Ті, що нашого гідальга вже знали, подякували йому красненько і розповіли тут же авдиторові про його химороди, чим той непомалу потішався. Один тільки Санчо панца не міг діждатись хвилі відпочинку і примостився раніше і краще за всіх на збруї свого осла, не знаючи ще, яка йому за неї складеться халепа. Та про це буде в нас річ десь там далі. Отож дами подалися в свою комірчину, а решта подорожніх примостив. Як хто міг, Дон Кіхот зробив, як обіцяв вийшов на двір замку чатувати. Так, як перед світом, до слуху дам долину в раптом голос чись, такий дзвінкий та гарний, що всі мимохід заслухались, а найпаче доротея, яка лежала побіч із панною Кларою, де в'єдма, так бо звали Авдиторову дочку, і ще не спала. Ніхто не міг здогадатися, хто то так хороше співає, та ще й без усякої пригравки. Раз, здавалось, ніби з двору той голос лине, вдруге, ніби вже зі стайні. Наслухали вони спильна, дивувались, що воно й хто. Аж тут підступив до дверей Карденьо і сказав стиха Хто не спить, слухайте, то співає молодий погонич мулів, Що за чарівний у нього голос? А ми вже й слухаємо, пане, отказала Доротея. Карденіо пішов собі, а Доротея, прислухавшись пильніше, розібрала слова тої пісні. Розділ 43. де оповідається втішна історія молодого погонича та інші незвичні пригоди, що в корчмі приключились. Я моряк, моряк любові, і в її пучині бурній я блукаю і не знаю, чи до берега приб'юся. Я пливу й дивлюсь на небо, бачу зірку золотую ні, така прекрасна й світла не сіяла палінуру. А куди веде та зірка, я не знаю і мандрую, і до неї все до неї пориває мою душу. Раз у раз зухвала скромність і дурна благорозумність, вид ясний її від мене, закривають ніби тучі. Зори ясна, світлосяйна, ти життя мені даруєш, як сховаєшся за хмари, то від розпачу помру я. Дослухавши пісні до сього місця, подумала Доротея, що жаль буде, коли Клара не дізнає приємності, проспавши такий чудовий спів. От вона поторсала туди-сюди сусідку, розбуркала її і каже Даруй мені, дитино, що я тебе розбудила. Все я для того зробила, щоб послухала ти собі на втіху прехороший голос, якого, може, зроду ще й не чула. Клара не розібрала спросонку, що їй казала Доротея, і перепитала в неї, а та повторила. Тоді авдиторівна молода, наставила вуха, як же почула сердешна перші два рядочка, що співак далі вивів, зараз затремтіла цілим тілом, ніби пропасниця, перемінна, на неї раптом напала, притулилась до доротеї, пригорнулась і зашепотіла. Ой, паніко моя пишна та люба, навіщо ви мене розбудили? Краще б мені була доля очі склепила й вуха заклала, щоб я не бачила й не чула того безталанного музики. Що бо ти кажеш, дитино, отямся, та що співає погонич мулів? Ні, не погонич, заперечила Клара, а володар маєтностей шляхецьких і серця мого дівочого, До віку воно йому належатиме, хіба що сам кине. Здивувалась Доротея, що дівчина така молоденька, таким напрочуд розумним і проречистим словом до неї обізвалась, і сказала їй. Ви так висловлюєтесь, панно Кларо, що я нічого не збагну. З'ясуйте мені, будь ласка, по щирості, що то ви говорили про маєтності, серце і про того співака, що голос його так вас бентежить. Але ні, краще не кажіть зараз нічого, а то мені доведеться заспокоювати вас. А я так би хотіла ще тим співом порозкошувати, тим більше, що він уже іншої завів, а пісня якась нова, і голос не той. Нехай, сказала Клара, і, щоб не чути співу, заткнула собі вуха руками, чим знову здивувала доротею, а та, прислухавшись пильно, вловила ось які слова. Ясна моя надія, ми шлях важкий самі собі обрали, і на зустріч мрії крізь нічі тьму, крізь хащі і завали, і будь безстрашна, люба, хоч жде тебе на кожнім кроці згуба. Не осягне лінивий, почесного тріумфу й перемоги. Не буде той щасливий, хто сам до щастя не шука дороги, а згорне руки к волі і жде з нічев'я милості від долі. Любовні насолоди, високу ціну мають справедливо, а мур свої клейноди, оберігає пильно й ревниво. Од віку так ведеться, нікчемне те. Що дешево дається, незламність духу може, в коханні осягнути неосяжне, вона мені поможе, а мура міць поборювать звитяжно, і сподіватись треба, що я з землі таки дістану неба. Тут спів урвався, і почулися знов кларені ридання. Доротея ще дужче загорілась дізнатися, в чому причина того ніжного співу й того сумного плачу, і вона знов почала допитуватись у дівчини, проти чого вона їй допіру оті слова сказала. Тоді Клара, боячися, щоб їй не почула Люсінда, ще ближче присунулась до доротеї і зашепотіла їй на саме вухо. Тепер уже ніхто сторонній не міг би її підслухати. Той співак, пані Моя Люба. То син уродженого шляхтича з королівства Арагонського, властителя двох маєтків, а живе він тепер у столиці, якраз напроти будинку мого татка, і хоч у нас у домі всі вікна взимку фіранками полотняними заслонені, а влітку віконницями грачастими – Кавалер той, що в столиці навчається, побачив таки мене чи то в церкві, чи ще десь, не знаю. Ну, побачив та й закохався і давай із своїх вікон знаками різними та сльозами ревними те кохання своє мені освічувати. Мусила я йому хоч не хоч повірити, і сама його покохала, не знаючи навіть гаразд, хто він такий. Найчастіше він мені ось який знак подавав. Руку з рукою з'єднає, мов би хоче сказати, що думає зі мною одружитись. Я б тому була рада, та коли ж сирота, матері немає, то нікому й поради дати. От я ніби й нічого, хіба тільки часом ось яку ласку йому робила. Як татко мій з дому вийде, та й в нього так само тоді від слоню було фіранку або віконницю відхилю, та й покажуся йому вся. А він то вже такий радий, такий щасливий тоді був, що аж шалів із радощів. Та ось надійшов час, що таткові виїжджати треба, і юнак проте довідався. Не од мене певна річ, бо я ніяк не могла вістки йому переслати. Довідався та й захворів сердешний, мабуть, що з горя. Так я й не побачила його перед від'їздом, не попрощалась хоч би очима. Проїхали ми отак день, другий, завертаємо до двору заїжджого в одному посіллі за день дороги звідсіля. Аж бачу, він стоїть коло воріт у перевдязі парубка погонича та так же ловко вдягнувся, що й не впізнала б, якби образ його навіки в мою душу не врізався. От упізнала я його, здивувалась і зраділа. А він тільки глянув на мене крадькома, щоб татко не постеріг. Він усе від нього ховається, як ми зустрічаємось десь на шляху або в заїзді. Знаю добре, що він мене любить, і з тої любові пустився йти пішки. Труд такий великий приймає, а я аж гину з жалю, і куди він ступенем ступить, туди й моє око біжить. Не знаю, що він собі думає, і як йому вдалось від батька свого втекти, бо батько дух за ним ронить, адже той його єдиний син і такий юнак, що вартий найніжнішої любові. Ви самі в тому переконаєтесь, як його побачите. Я ще скажу вам, що пісні оті він сам придумав, говорено мені, що добре вчиться, і до віршування вельми дотепний, і ще одне. Скоро побачу його чи почую, як заспіває. Зараз вся від страху та тривоги, боюся, щоб татко його не впізнав і про наші любощі не здогадався. За весь час я й словечко із ним не перекинулась, а так люблю, що жити без нього не годна. От і все, люба моя пані, що можу я розповісти вам про цього співака, котрого ви так уподобали за голос, і з самого голоса вже знати, що то не простий собі парубок погонич, як ви сказали, а володар маєтностей і сердець, як сказала я. Годі, годі вже, панно Кларо», – обізвалась тоді доротея, виціловуючи дівчину. Не кажіть мені більше нічого, а ждіть тихо ранку, маю в бозі надію, що доведу вашу справу до щасливого кінця, якого вона заслуговує, за такий поштивий початок. Ох, пані! зітхнула пана Клара. Чого там мені ждати, коли батько його такий родовитий і багатий, що йому здається, ніби я його синові не то за дружину, а й за слугиню не годжуся, а потай свого татка я теж ні за що в світі не вийду заміж. Одного я хочу. Нехай сей юнак покине мене і вертається додому. Може, розлука й далека сторона, в якій я житиму, загоять мою сердечну рану, хоча знаю, що ліки ті дуже непевні. Не можу збагнути, яка це мара мене обмарила, як те кохання в серце моє закралось, адже ми обоє такі ще молоденькі. Ми з ним, здається, одної верстви, а мені ще й шістнадцяти немає. каже татко, що на Михайла якраз Мене. Доротея аж посміхнулася, почувши ті дитячі міркування панни Клари. Відпочиньмо трохи, панночко, сказала вона. Вже й ночі тієї мало зосталось, а дасть Бог світ, все буде як слід, не я буду, коли вашої справи не залагоджу. Тут вони заснули обидві, і в усій корчмі запанувала глибока тиша. Не спали в ній тільки но корчмарівна та наймичка Маріторна. Наслухавшись про Дон Кіхотові хемери і знаючи, що він вартує при брамі кінно і збройно, вони вирішили пожартувати з ним трохи або хоч посміятися з його чудної балаканини. У всій корчмі, треба сказати, не було жодного вікна, що в поле б виходило, за виїмком відтулини в амбарі, кудою солому на двір викидали. Коло всього ж то віконця причаїлись дві полудіви і стали дивитись на дон Кіхота, як він сидів на коні і, спершись на списа, зітхав час від часу так тяжко та смутно, ніби з кожним зітханням душа йому з тіла відлітала. А ще почули, як промовляв він тихим, чулим та любосним голосом: О, володарко моя, дульсінея тобоська, вершино краси людської, глибиною й безодне мудрості, скарбнице люб'язності, виталище доброчесності, взоровзоре всього непорочного, благовісного й відрадісного, що тільки є на світі, скажи. Чим усі хвилі бавиться твоя велич? Може, зносиш ти мислі свої високі довірного Твого Рицаря, що з вольної своєї волі, аби лише тобі услужити на різноракі й нечисленні небезпеки життя своє наражає? Повідай мені про неї, хоч ти. О, вночішнє триобразне світло, можливо, споглядаєш ти нині заздрим оком на її незрівнянний образ, як вона походжає собі по кружганку пишного свого палацу або злігши на балкон грудьми, проте гадає, якби честі своєї не вронивши і гідності не вщербивши. Втишити муку палкую, що безталанне серце моє з її причини приймає, проте думає, як би мені дати блаженство за страждання мої, яку відраду за мою журбу, яке життя за смерть мою, яку врешті нагороду за вірною мою супроти неї службу. А ти, о, Фебе, Аполлоне, що, певне, спішиш уже запрягти коні свої золотії, аби з самого рання виїхати на зустріч володарці моїй, як тільки узриш її, благаю, вклонися їй од мене, низенько, та дивлячись на неї і вітаючи її. Не важся торкатися устами ланит її, бо я запалаю ревнощами дужче, ніж ти колись палав до вітроногої гордівниці, що за нею вганявся єси до знемоги, чи то по долинах Фессалійських, чи то по берегах Пенея. Не пам'ятаю вже гаразд, якими світами ти гасав тоді закоханий і ревнивий. Та на сім слові корчмарівна перебила жалібне донкіхотове просторікування. Вона озвала рицаря і сказала: пане мій добродію, чиніте ласку і підійте сюди. На той озив її і оклик Дон Кіхот повернув голову і при місяці, що саме на всю свою ясоту розсвітився, побачив, що гукають його замбару, а отвір той здавався йому вікном та ще й з позолотистими ґратами. Інакше, на його думку, й не могло бути в такому пишному замкові, за який він мав ту корчму. І в його божевільній уяві, як і минулого разу, виник образ чарівливої панянки, дочки власниці того замку, яка, не маючи більше змоги поборювати в собі пристрасть любовну, знову домагається його кохання. З цією думкою, щоб ніхто не смів закинути йому негречності або невдячності, він підібрав повіддя Росенантові, під'їхав до отвору і, побачивши двох дівчат, промовив. Жаль мені за вас, превеликий, ясновельможна панно, що помисли ваші любовні до того спрямовані серця, котре не має можливості такими почуттями назустріч озватися, яких заслуговує краса Ваша. й цнота. Лише не винійте за те нещасливого мандрованого рицаря, котрому Амур заборонив зносити мислі до будь-якої іншої особи, крім тієї, що від хвилі, коли він скинув на неї очима. Лася єдиною над його серцем царицею. Даруйте мені, ласкава панно, вертайтеся до вашого покою і не ясуйте мені почуттів ваших, аби не мусив я знову невдячником показатися. Як же з любові до мене ви бажаєте, щоб я прислужився вам у іншій якійсь нелюбовній справі, то скажіть мені, клянуся іменням далекої, і солодкої ворогині моєї, що я тут же вченю вашу волю, дістану вам, коли хочете, навіть пасмо. Медузиного волосся, того ворожкого гадюча, а як скажете, то й проміння сонячного, що в кришталі ув'язнене. Моїй пані нічого такого не треба, пане лицарю, відповіла йому на тема Рутона. А чого ж вашій пані треба, о мудра дуенє? спитав Дон Кіхот. Тільки вашої прекрасної руки, сказала Маріторна, аби, доторкнувшись до неї, остутити хоч трохи палку жагу, що привела її до сього вікна з немалою для честі її небезпекою, бо як застане її панотець, то пошаткує на капусту, що й вуха цілого не лишиться. Хотів би я бачити, як він це зробить. Вигукнув Дон Кіхот, нехай бережеться, як не хоче добутися найганебнішої смерті, якою будь-коли помирав отець, що важився піднести злочинну руку на ніжне тіло закоханої дочки своєї. Маріторна була впевнена, що рицар таки подасть руку, якою від нього зажадали. І, обміркувавши наперед, що мала робити, скочила од віконця того хутенько до стайні, взяла там оброчку санчового осла і миттю назад вернулася. Дон Кіхот тим часом став уже ногами росинантові на сідло, силкуючись дотягтися до того, мовляв, гратованого вікна, за яким у його уяві стояла зранена любов'ю панянка, простягнув їй руку і промовив. Возьміте, панно, сюю руку, вірніше кажучи, сюю покарницю всякого ледерства на світі. Возьміте, кажу, сюю руку, до котрої ніколи ще не приторкалась жіноча рука, навіть рука обранниці моєї, якій належу я цілим тілом і душею. Не на те вам подаю її, аби сте її цілували, іно на те, аби сте поглянули на сплетіння її сухожиль, на щеплення мишець, на розгалуження тугих та широких її жил, і спізнали з того, яке могутнє мусить бути рам'я, що до тої руки належить. Зараз побачимо, отказала маріторна. Зробила зашморг на оброті, накинула йому на зап'ясть, А тоді підбігла до воріт амбарних і прикрутила другим кінцем до засовня. Відчувши на кісточці жорсткість ременя, дон Кіхот промовив. Здається мені, що ваша милость не гладить мою руку, а наче шкребе. Не будьте до неї жорстокою, адже вона не винна в тій жорстокості, якою моє серце до вас обернулось, тож не зривайте свого серця на сій малій частині замість цілого. Ще ж і на те нехай ваша милость і зважить, що хто щиро любить, не мститься так підступно. Та ніхто вже тих Дон Кіхотових слів і не слухав, бо скоро Маріторна прив'язала його. Зараз обидві шкодниці чкурнули звідтіля, конаючи з усміху, і лишили нашого рицаря в такому скруті, що годі було шукати викруту. Стояв він, як ми вже казали, на росинанті, руку в отвір просунув, а її запетльовано та до воріт прив'язано. Той потерпав хто зна як, щоб кінь його, буває, не рушився туди чи сюди, бо тоді довелось би йому на власній руці повиснути, боявся навіть поворохнутись, хоч росинант у нього такий був смирняга і плохута, що в цілий вік, здається, простояв би нерушиме. Побачивши в кінці, що він таки прив'язаний, а панянки пішли кудись, дон Кіхот явив собі, що то йому чарами пороблено, як і минулого разу, коли в цьому самому замку він дістав лупки від зачарованого Мавра, що в погонича перекинувся. Він проклинав себе подумки за необережність свою та необачність, ледве вихопившися раз із цього замку, він наважився вступити в нього вдруге, хоч то для мандрованих рицарів певна ознака й пересторога якщо пригода не вдалась, виходить, не тобі вона, а комусь іншому судилась, тож не годиться пускатися на неї вдруге. Моцювався він тією рукою туди, сюди крутив чи не одв'яжеться. Та шкода була того й заходу, надто вже міцно прикрутили. Щоправда, смикався він обережно, щоб Росинанта не потривожити, хоч як йому хотілося знову в сідло сісти, та що тут удієш, або стій, або руку собі вирви. Давай він тоді жалкувати, що нема при ньому меча мадісового, проти якого всі чари безсилі. Давай свою лиху долю проклинати, давай бідкатися, що скільки то зла в світі коїться, поки він отут зачарований, перебуватиме, а що його зачаровано, в тому він не мав найменшого сумніву. Давай згадувати знову кохану свою дульсінею тобоську, давай кликати зброєношу свого санча панцу, який, простягнувшись на упряжі ослячий, так щиро розіспався, що й про рідну маму свою забув. Давай гукати чародія ліграндея та мудрого Алькіфа, щоб порятувати його, давай узивати до доброхітниці своєї Урганди, щоб помочі йому дала. Одне слово, і ранок уже надоспів, а рицар наш з бентеги та вічею волом ревів, не сподіваючись, що день принесе мукам його якусь пільгу, бо гадав, що вже його навіки вічні заклято. На ту думку наводив його і росенант, що стояв, мов уритий, і не ворушився, і ввижалося гідальгові, що так він і нидітиме разом із конем своїм, не ївши, не пивши і не спавши, поки не минеться лиховісна дія світил небесних, або поки могутніший якийсь чарівник не розіб'є тих зловорожих чарів. На щастя, він помилився в тих своїх думках, бо як тільки зоря вранішня зазоріла, до корчми під'їхало четверо вершників, добре одягнених і споряджених з мушкетами при сідлах. Загрюкали вони щосили добрами заїсту, бо ще зачинена була. І Дон Кіхот, що навіть у такому стані вважав себе за вартового, покрикнув до них дужим і гордим голосом. Рицарі чи зброєносці, чи хто ви там єсте, Не годиться вам добрами сього замку гвалтом добуватись, бо річ ясна, що такої ранньої години всі замчани ще спочивають, та й не подоба фортецям Отчинятися, поки сонце праведне проміння свого на весь світ не розпросторить. Тож звертайтеся і чекайте, аж день білий настане, тоді ми ще подивимось, чи варто вас упускати, чи ні. Ні. Де той біса замок, де фортеця? гукнув один вершник. Не гайте нас цими дурними церемоніями. Якщо ви господар заїзду, то кажіть нам очинити. тільки коні тут погодуємо та й далі рушимо, бо спішно нам діється. Чи вже ж то рицарство моє, скинувся я на господаря заїзду? спитав Дон Кіхот. Не знаю, на кого ви там скинулись, отказав другий вершник, тільки знаю, що дурниці мелете, називаючи цю корчму замком. Бо сей єсть є замок, заперечив Дон Кіхот, і то найкращий на всю околицю, бо властителі його тримали в руках берло, а на голові корону носили. А може, навпаки, на голові берла, а на руках корону? спитав їхидно подорожний. Певне, всьому заїзді комедіанти якісь отаборилися, що звикли носити берла й корони, про які ви говорите. Не думаю, щоб у таку задрипану корчму, в такий загумінок завертали, коли особи гідні справжнього берла й справжньої корони? Не знаєте ж ви світові ладу, сказав тоді Дон Кіхот. Коли вам невідомо, які пригоди трапляються мандрованим рицарям. Товаришам вершника, який розпочав розмову з Дон Кіхотом, набридло слухати ті теревені, і вони загрюкотіли у ворота ще дужче, аж корчмар пробудився, та либуйні всі його постояльці. Господарю став і спитав, хто там стукає. Тут, як на лихо, одна з кобил, котрі були під подорожніми, наблизилась понюшки до Росинанта, що, сумно опустивши вуха, смирнесенько стояв під витягнутим своїм паном. Хоч же і здавалося, що кінь той дерев'яний, та живчика все-таки якогось мав і собі давай нюшкувати, хто там до нього лащиться, та ледве зворухнувся тільки, як ноги Дон Кіхотові роз'їхались і з сідла виковзнули. Щоб не був за руку прив'язаний, то певно беркицнувся б додолу. І так же йому сильно заболіло, мов то руку в зап'ясті різав або плече з углоба викручував, висів так низько, що пальцями ніг, от-от, здається, землі дістане. Та то було для нього ще гірше, бо тужився, що сили ступнями на землю стати і все не міг дотягнутись. Як от буває, до диби, кого припнуть, а він дригається, бідолашний, сподіваючись, додолу якось досягнути, і тим тільки збільшує свою муку. Розділ 44 де оповідається про нові незвичайні події, що в корчмі сталися. Дон Кіхот репетував таким непутнім голосом, що зляканий корчмар, одперше браму, зараз побіг подивитися, що воно там кричить. Кинулися за ним і подорожні. От того крику пробудилася й Маріторна, зміркувавши, в чому тут річ, вона шмигнула в амбар і одв'язала оброть, на якій висів донкіхот. На очах у господаря й новоприбулих гостей брязнув наш рицар додолу. Ті підійшли до нього і спитали, що йому таке, чого він так кричав. Він скинув мовчки з себе той ремінь, звівся на ноги, зліз на коня, ослонився щитом і списа взяв на перехил. Од'їхав назад далеченько, а тоді вернувся клусом під корчму і проголосив, гарцюючи, як і скаже, которий, що не даремно, а за діло було мене зачаровано, того я з дозволу володарки моєї принцеси Обізіяни назву брехуном і визву та викличу на мономахію рицарську. Новоприбульці здивувались гідальговим речам, але господар допоміг їм вийти з того дива, пояснивши, що то Дон Кіхот і на нього не треба звертати уваги, бо він не сповна розуму. Тоді вони спитали у господаря, чи не заїздив часом до корчми його панич років 15, перебраний за погонича мулів, а прикмети, мовляв, у нього такі й такі, і змалював словами, який наподобу той юнак, що в панну Клару закохався. Корчмар відповів, що багато в його заїзді люду перевернулось, та він таку щось ніби не пригадує собі. Але тут один із подорожніх помітив раптом карету авдиторову і сказав: так і є, він тут десь мусить бути. Ось карета, за якою, кажуть, він раз у раз уганяє. Хай же один тут при брамі зостанеться, а решта всередині шукає. Ба ні, ще комусь треба круг корчми вартувати, щоб він, буває, десь через мур не вискочив. Гаразд, так і зробимо, погодився другий. Тоді двоє до корчми вступили, третій при брамі лишився, а четвертий почав круг двору ходити. Господар дивився на те все і не знав, до чого воно. Здогадувався тільки, що того панича шукають, що його предмети піру оце розказували. Тим часом і сонечко вже встало, чи то з цієї причини, чи, може, от галасу, що дон Кіхот наробив, попрокидались і повставали всі ніч ліжани. Перше за всіх посхоплювались панна Клара та Доротея. Одній не давала спокою думка, що десь тут близько її коханий, а другу розбирала цікавість поглянути, який же він єсть. То обом не до спання вже вночі було. Дон Кіхот, побачивши, що ніхто з чотирьох подорожніх на нього не зважає і виклику не хоче приймати, аж не тямився з гніву та досади. Якби регули рицарські дозволяли мандрованому рицареві стривати в нову пригоду після того, як він дасть клятву нічого не починати, поки не довершить приреченої справи, наш гідальго неодмінно був би кинувся на них, і вони, хоч не хоч, мусили б із ним до бою стати. Але він тримав у пам'яті свою обіцянку, що не пускатиметься в інші пригоди, поки принцесі обізіянні царство її не поверне, тож угамувався потроху і дивився мовчки на новоприбулих, чим усі ті їхні заходи скінчаться. Один із них тим часом таки відшукав панича, той спав у стайні поряд із правдешнім погоничем і в думці собі не клав, щоб хто його розшукував, а тим більше міг упіймати. Той чоловік схопив юнака за руку і сказав: Оце так, пане доне Луїсе, добре ви задля стану свого високого одяглися і в добрій постелі спочивали. Зразу видно, що пані матка ваша в розкошах великих ростила вас і кохала. Заспаний юнак протер собі очі і, приглянувшись пильніше до того чоловіка, впізнав у нього батькового челядинця. Все відкриття так його ошелешило, що довгу хвилю і на слово не міг здобутись. Челядинець же провадив далі. Ну що ж, пане доне Луїсе, іншої ради нема. Наберіться терпіння та вертайтесь мерщій додому, як не хоче важмость, аби татко ваш, а мій пан, на той світ не вирядився, бо так він утечею вашою засмутився, що на інше тут і сподіватись годі. А як же дізнався татко, що я саме сюди поїхав і в такому перевдязі? – спитав дон Луїс. Та один школяр, отказав слуга, якому ваша милость замір свій відкрила, зглянувся на татка вашого, побачивши, як дуже він за вами побивається, і все йому розповів. Тоді пан послав нас чотирьох за вами на вздогінці, і от ми всі четверо до ваших паничу послуг. Ми з душі раді, що недарма ганялись, і зможемо привести вас перед очі того, котрий так ревне вас любить. А це вже буде, як я захочу і як Бог дасть, заперечив дон Луїс. Та що ж тут хотіти, і що Бог може дати іншого? Вертайтесь додому та й квита, іншої ради годі й вигадати. Той парубок-погонич, із яким спав Дон Луїс, чув усю розмову, він схопився з постелі і побіг розказати все дону Фернандові, Карденієві та іншим постояльцям, що встигли вже на той час одягнутись. Він сказав їм, що чоловік величає того хлопця паном і переповів їхню розмову, з якої знати було, що слуга хоче завернути панича додому, а той опинається. Почувши від погонича такі речі і пригадавши, який у того юнака. Та чудовий голос, усі притьмом захотіли довідатись достеменно, хто він такий єсть, а якщо йому насильство яке загрожує, то й помочі дати. От і пішли вони гуртом туди, де панич і досі ще сварився та сперечався. Тут саме й Доротея з комірчини вийшла, а за нею стривожена панна Клара. Доротея, откликавши Карденія на бік, розповіла йому коротенько історію того співака нічного та панни Клари, а Карденіо розказав їй, що вже за юнаком сюди погоня з дому приїхала. Він говорив усе тихенько, проте панна Клара почула таку новину, і так тая новина її в серце вразила, що, мабуть, без пам'яті упала б бідна дівчина, якби доротея була її не підхопила. Карденіо порадив Доротеї, щоб ішла з дівчиною в кімнату, а він, мовляв, постарається залагодити якось тую справу. Так же вона й зробила. Тим часом усі четверо слуг зібралися вже докупи. Вони обступили дона Луїса і вмовляли його чим душ, аби не гаяв дарма часу та їхав мерщій додому паноця свого в журбі розважати. Дон Луїс сказав їм, що з роду не поїде, поки не доведе до скутку однієї справи, бо йдеться тут про життя його, честь і душу. Слуги своє правили, що вертатись їм без нього ніяким світом не можна, чи по волі, чи поневолі, а вони таки мусять його забрати. Візьмете хіба мій труп, уперто відмагався дон Луїс, хоч на які способи будете братись, одволочите мене додому тільки бездиханного. Тут на суперечку тою позбігались інші корчемні постояльці, в тому числі Карденьо, Дон Фернандо з прибічниками своїми, авдитор, Священник, целюрник, а також Дон Кіхот, який вирішив, що годі вже йому варти додержувати. Карденьо, що знав уже юнакову історію, спитав у слух, чого це вони квалтом хочуть кудись його вести. А того, отказав один із них, що хочемо батькові його життя привернути, бо стуги за паничем пан наш смерті пожити може. Та Дон Луїс сказав йому на це нема чого тут мої справи превселюдно обговорювати. Я чоловік вільний, захочу, то сам вернусь, а не захочу, ніхто мене не присилує. Присилує вас до того ваш такий добрий розум, не вгавав слуга. Як же він у вас, може, схибить, то не схибить у нас, і ми зробимо те, за чим сюди приїхали, і що зробити нам велить наша повинність. Треба нам з'ясувати, як слід, у чому тут власне річ, втрутився в розмову авдитор. Тоді слуга, впізнавши в ньому ланового сусіда, сказав Чи ж ви, пане авдиторе, не впізнаєте сього панича? Це син сусіда вашого, він утік із отецького дому в такому перевдязі, що аж ніяк станові його не личить. Гляньте лише на нього, то самі побачите. Авдитор приглянувся пильніше до юнака і таки впізнав сусідового сина, обійняв його сердечно та й питає. Що це за дитячі вибрики, пане доне Луїсе? Чи може й справді є якась поважна причина, що примусила вас мандрувати таким способом і в такому перевдязі, що справді мало пасує до звання вашого? На очах юнакові аж сльози наринули, і ні слова на відповідь не примовив він авдиторові. Тоді авдитор заспокоїв служебників, сказавши, що якось то воно влаштується, а сам узяв Дона Луїса за руку, одвів його трохи далі і почав питати, чого се він із дому втік. Поки він там розпитував його, коло брами корчемної щинився знову галас. Скориставшись тривогою, що Дон Луїсові слуги тут наробили, двоє постояльців задумали вислизнути нишком із корчми, не заплативши за ніч лігування. Та господар завше мав пильніше око на свої справи, аніж на чужі, спіймав їх коло самих воріт і почав правити плати такими гнилими словами кривдників лаючи, що вони зо зла з кулаками на нього кинулись і такого дали йому гарту, що мусив, бідний корчмар, пробій кричати. Роззирнулись кругом жінка його й дочка. Бачать, аж крім Дон Кіхота, навряд чи хто господаря зараз оборонить, бо всі своїми справами заклопотані. Тим корчмарівна й звернулась до рицаря з такими словами. Благаю вас, пане лицарю, аби силою даною вам від Бога, оборонила ваша милость бідного панотця мого, бо ті два розбишаки молотять його, як снопа пшеничного. Вислухавши її, Дон Кіхот відповів спокійно і незворушно. Ясна панно, всі хвилі прохання ваше нестатечне і недоречне, бо невільно мені в якусь нову пригоду вдаватись, допоки тієї не завершу, на яку вже своє слово подав. Чим же я вам у цій справі можу служити, Так ось чим. Біжіть. І скажіть паноцеві вашому, аби якнайдовше ворогам отсіч давав і ні в якому разі їм не здавався. А я тим часом попрошу в принцеси Обізіяни, аби дозволила мені допомогти йому в такій притузі, і як дістану од призвоління, то будьте певні, що я його неодмінно порятую. Ой, лишенько, гукнула Маріторна, що чула ту розмову, поки ваша милость, теє призвоління дістане. То пан мій буде вже десь на тому світі. Дайте мені лишень випросити того дозволу, ясна панно, заперечив Дон Кіхот, і нехай він собі буде навіть на тому світі, я його і звідти визволю, хоч би і всі того світні сили проти мене встали, а як ні, то такої докажу помсти над лиходіями, які його туди спровадили, що то вже немала буде для вас сатисфакція. Нічого більше їм не кажучи, підійшов до доротеї, приклякнув перед нею і почав слебізувати своєю мудрованою рицарщиною, просячи, аби її велич уділила йому з ласки своєї призвоління стати на поміч властителеві цього замку, на котрого велике впало безголов'я. Принцеса охоче вволила його прохання. Тоді рицар добув меча, прикрився щитом і кинувся до воріт, де ті два постояльці чесали ще господаря свого немилосердним чосом. Та добігши до них, став раптом, ніби до місця прикипів, хоч маріторна й господиня гукали йому, аби не стояв, а панові й мужеві їхньому помочі рятунку давав. Тим я стою, одвітував їм дон Кіхот. Що не подоба мені проти челядинського люду меча добувати? Гукніть сюди, джуру мого санча панцу, бо така помста й оборона саме йому випадає і належить. Поки ж то коло воріт всі оці розмови точилися, кулаки в бійці не вгавали, і корчмареві добре перепадало в пику й в потилицю на превелику досаду маріторні, корчмарисі та її донці, що аж не тямилися з докіхотового боягузтва та духопеликів, які діставав пан їхній муж і отець. Та залишимо на якусь часину господаря, може, хтось його таки виручить, а ні, то нехай мовчить та дише і не важиться більше на такі справи, для яких йому бракує сил. Відійдемо краще назад, ступнів із 50, та послухаймо, що відповість Дон Луїс авдиторові. Адже ми розсталися з ними, як пан Судія розпитував юнака, чого він пішки мандрувати пустився, та ще в такому злиденному одязі. Юнак міцно схопив його за руки, мов би серце йому тиснув жаль необорний, і, проливаючи буйні сльози, почав говорити. Пане мій і добродію, я можу вам одне тільки сказати: з тої хвилини, як небо погодило мені, а близьке сусідство дало змогу побачити володарку мою панну Клару, Вашу доньку, а мою царицю, з тої самої хвилини заволоділа вона душею моєю. І якщо ваша воля, пане мій правдивий і очі, тому не противна, то ще сьогодні може вона стати малжонкою моєю. Заради неї покинув я очі й дім, заради неї взяв на себе сю одежу, аби слідком за нею слідкувати будь-куди, як ото стріла, що до мети її пущено, як ото мореплавець, що за провідною зорею лине. Вона знає про моє кохання лише стільки, скільки його могли зрадити сльози мої, що вона здалеку на очах моїх бачила. Вам, добродію, відомо, що батьки в мене люди шляхетні і маєтні, що я в них єдиний спадкоємець. Якщо цього з вас досить, аби ви наважились учинити мене цілком щасливим. То прийміть ще нині мене за сина вашого, як же пан отець мій інший, може, має намері і не оцінить належну скарбу, який мені пощастило знайти, то є сила, сильніша над людську волю, час може що завгодно перемінити, що завгодно перелаштувати. По сім слові, закоханий юнак замовк. А же стояв здивований, збентежений і вражений, дивувався тому, як розумно і красномовно говорив Дон Луїс про свої почуття, бентежився тим, що не знав, що робити в такій непевній і несподіваній оказії. Тим же він і не відповідав йому нічого певного, прохав тільки заспокоїтись і затримати слух до завтраго, А там казав, уже подумаємо, що робити, аби всім добре було. Дон Луїс усе поривався цілувати йому руки, зрошуючи їх буйними сльозами, що й кам'яне серце був би зворушив, не то авдиторове. Бо пан судія розумний був чоловік і усвідомлював, яке щастя принесе цей шлюб його дочці. Дуже йому й самому хотілось молодят поєднати. Але щоб усе по-доброму було, щоб дав на те згоду і Дон Луїсів батько, котрий, як це було відомо авдиторові, прагнув здобути для сина високий титул. Тим часом ті два бешкетники дійшли з господарем до згоди і заплатили йому не стільки погроз Дон Кіхотових злякавшися, скільки здавшись на його розсудливі та переконливі докази, а Дон Луїсові слуги чекали, чим скінчиться розмова їхнього панича з авдитором і на що він нарешті зважиться. Та лукавий, як то кажуть, не спить, а все миром колотить. Якраз у цей час до корчми прибився той самий целюрник, у якого Дон Кіхот здобув колись мамбрінового шолома, а санчо панца взяв міньки упряж, завів він осла свого до стайні, аж бачить, санчо коло сідла саме порається, пізнав целюрник своє добро і, набравшися з ваги, кинувся на санча, гукаючи. Ага, попався жучку в ручку. Давай мені, пане шалигане, мідницю мою, сідло і всю збрую, що ти в мене вкрав. Побачивши санчо ту наглу напасть і почувши, як його шпетять, ухопився однією рукою за сідло, а другою двигунув напасника в зуби, аж той юшкою вмився. Проте целюрник усе таки не випускав із рук здобичі, тобто сідла свого, а закричав іще дужче, аж усі постояльці корчемні на той Бешкет і Гармидер позбігались. Іменем короля і правосуддя. вилав целюрник. – Рятуйте мене, я своє добро беру, а сей розбишака, сей волоцюга хоче мене вбити. Брешеш, огризався Санчо, ніякий я не розбишака й не волоцюга, а ся здобич дісталась панові моєму Дон Кіхотові в чесному бою. Сам Дон Кіхот. Теж надоспів уже туди і з великою втіхою дивився, як джура його обороняється і в наступ переходить. З цієї хвилі він вирішив, що Санчо в нього добрий вояка, і поклав у душі при першій же нагоді висвятити джуру свого на рицаря, бо він цілком заслуговує тої честі. Звада тим часом не вгамовувалась, Целюрник сказав між іншими речами й таке. Панове добродійство, це сідло сляче моє, як моя та смерть, що пан Біг мені призначив, я так його добре знаю, мов би сам його вродив. Та тут же в стайні і осел мій. Він не дасть мені збрехати. От хоч приміряйте самі, і як воно йому не ляже, волити, то назвіть мене тричі падлюкою. І то ще не все. Того самого дня, як у мене сідло вкрадено, пропала й мідниця моя новесенька. Ще й у роботі не була, я за неї цілого таляра дав. Тут Дон Кіхот уже не витримав. Він кинувся до двох супротивників, розборонив їх, а сідло поклав на видноці, щоб усі добре бачили його, поки буде встановлено істину, і промовив. Що сей бравий зброєносець помиляється, ви можете вже з того ясно й явно урозуміти, панство моє, що він називає мідницею голярською ту річ, яка була, є і буде мамбріновим шоломом. А шолома того я добув у нього в чесному поєдинку, після чого став правоправним господарем його і властителем. Що ж до цього сідла, то воно мене не обходить. Скажу тільки, що джура мій Санчо прохав у мене дозволу зняти попону з коня того переможеного боягуза і прикрасити ним свого ступака. Я дав йому той дозвіл, а він узяв попону. Яким робом вона перемінилась на осляче сідло, я напевно не знаю. Гадаю, одначе, що це одна з тих перетворень, які постійно відбуваються в нашому рицарському житті. А щоб воно було певніше, бігай, друже, Санчо, та принеси сюди шолома, що сей добрий чоловік за мідницю собі має. Бігме, пане, сказав Санчо, як у нас із вами немає інших доказів, крім того, що ви кажете, то з цієї мідниці такий самий Лаврінів шолом, як із цього слячого сідла попона. Роби що, я сказав, гримнув Дон Кіхот, адже в цьому замку все зачароване. Санчо збігав і приніс мідницю. Дон Кіхот узяв її в руки і сказав: дивіться, панове, самі, яким лицем важиться оцей збройносець називати мідницею мого шолома, присягаю на рицарський орден, до котрого належу, що це той самий шолом, який я у нього здобув, я не додав і не відняв тут нічогісінько. Правду каже мій пан, підтвердив Санчо панса. Бо відколи він цю штуку здобув, то один усього раз у битву з нею ходив, коли визволяв тих бідолашних кайданників. І якби не ця шоломідниця, то було б йому непереливки так густо ворог камінюча на нас швергав. Розділ 45 в якому ста точно вирішуються сумніви щодо мамбрінового шолома та сідла, а також оповідаються не менш правдомовно ще деякі пригоди. Як вам це подобається, панове добродійство, сказав тоді целюрник. чуєте всі шляхетні люди затялись на тому, що це не мідниця, а нібито шолом? «А вже ж шолом, вигукнув Дон Кіхот. Коли хто з рицарів наважиться стверджувати противне, я скажу, що він бреше, а зброєносцеві скажу, що він бреше тисячу разів. Тоді вже наш целюрник, який теж був тут присутній і знав Дон Кіхотову химерну вдачу, вирішив іще більше завзятого гідальга розтроюдити і зажартувати собі з нього, аби інших розсмішити. Пане целюрнику, чи хто ви там такий? звернувся він до власника мідниці. Я, щоб ви знали, теж голярним ремеслом бавлюсь, уже 20 років буде з чимось, як на майстра вийшов, тож і все начиння голярське знаю, як свої п'ять пальців. А за молодого віку, вважайте, довелось мені й вояцького хліба скуштувати, тож я розбираюсь не згірше де шолом, де шишак, де начілля. Знаю, одним словом, усяку зброю і збрую вояцьку. От я й кажу. Якщо я помиляюсь, то інший може поправлять мене, що ця от штука, яку цей пишний пан в руках тримає, то зовсім не мідниця голярська. Вона так од от неї одрізняється, як чорний колір од білого, а правда од брехні. Мушу проте заявити, що це хоч і справді шолом, але шолом незуповний. А вже що так, підхопив дон Кіхот, йому бракує спідньої частини, тобто наборідника. Так воно і є, підтримав їх священник, зрозумівши намір свого приятеля. Те саме ствердив Карденіо й дон Фернандо з прибічниками своїми. Авдитор теж пристав би, мабуть, до жарту, якби не поринув у глибоку задуму. Та історія з Дон Луїсом так його заклопотала, що він мало вважав на такі пусті витівки. Боже правий, не тямився одурений голяр. Чи то може б на річ, аби стільки поважних людей казало на мідницю, що то якийсь шолом? Та це ж така чудасія, що хоч цілий учений собор сюди поклич, то тільки ахне. Ну, та коли вже це шолома, не мідниця, тоді ж он і он то, мабуть, не сідло на осла, а на коня попона, як каже той добродій. На мої очі, то все таки сідло, зауважив Дон Кіхот, а втім, ця справа мене не обходить. Чи то сідло, чи попона, сказав священник, має визначити пан Дон Кіхот, бо мушу признатися, що на лицарії він розуміється далеко краще, ніж усі тут присутні, не виключаючи й мене. На Бога, панство моє, любе, промовив Дон Кіхот. У цьому замку, де я оце вдруге вже опинився, стільки мені всякого непевного приключилось, що я не наважусь дати певної відповіді на будь-які питання щодо речей, котрі в згаданому замку обертаються, бо все в нім, здається, мені зачароване та зачакловане. За першим разом мордував мене заворожений Мавр, а прибічники його, санчові моєму, немалого завдали клопоту. Тепер же знов всю ніч години дві я провисів за руку почеплений, не знаючи, як я в ту біду попав і чи воно взагалі було, чи ні. Тим я й вважаю, що було б дуже необачно з мого боку висловлювати якусь рішучу думку про такі сумнівні й непевні речі. Хто не вірив, що то шолом. А не мідниця. Тим я вже відповів: а от вирішувати, чи то сідло, чи попона я не беруся. Нехай важмості про те судять, як самі здорові знають. Можливо? Саме через те, що вас, панове, не висвячено в рицарі, як мене, чаклуни, які тут живуть, не мають над вами сили. Виходить, розум у вас вільний, і ви можете міркувати про всі речі, які суть у цьому замку, згідно з власною вашою думкою, а не з моєю уявою. Пан Дон Кіхот, безперечно, має цілковиту рацію, обізвався Дон Фернандо. Саме нам випадає вирішити це питання. Аби ж його вирішити якнайґрунтовніше, я зберу таємні голоси всіх присутніх тут добродіїв і подам після того повний і докладний звіт. Хто знав про Дон Кіхотові химери, ті реготалися на всі заставки. А хто не був у для того все це здавалось несосвітенною глупотою. Так думали, між іншим, і четверо Дон Луїсових слуг, а також троє нових проїжджаючих, що допіру завернули у корчму. Вони дуже скидалися з виду на стражників, та таки стражниками й були. А про голяра то вже й казати нема чого. Він аж несамовитів, що в нього передвіччю власна його мідниця перетворилась на мамбрінів шолом, а сідло осляче притьмом хоче в розкішну попону перемінитися. Всі аж за боки бралися, дивлячись, як дон Фернандо голоси збирає, підходить до кожного і питає по секрету над саме вухо. Що то за цяця, на його думку, що за неї така буча знялась, сідло чи попона? Опитавши всіх тих, що знали Дон Кіхота, він нарешті оголосив: Так от, чоловіче добрий, я вже аж стомився, опитуючи сих поважних панів, і в кого я не питав, усі одностайне казали, що все-таки не осляче слідло, а притьмом попона на коня, та ще й не простого, а чисто породного. Хоч не хоч, треба й вам на цю думку пристати. Воно то вам, і у слові вашому може, й досадно, та нічого не вдієш. Все попона, а не сідло, а всі ваші докази нестійні й непереконливі. Та бодай я спасіння не мав, коли брешу, так божився голяр. То ви, панове, помиляєтесь, бодай моя душа так на тім світі рачки стала, як із цього сідла стала попона. Ет, що там говорити, з дужим не борись, а з вельможним. Ой, що це я кажу? Не думайте, я не п'яний, сьогодні ще й різки в роті не було. Голяреві ревені не менше викликали серед слухачів сміху, ніж Дон Кіхотові, нісенітниці, та тут і знов прийняв слово наш рицар. Ну що ж, тепер кожен нехай візьме своє та й по всьому, що Бог пошле, те й святий Петро благословить. Один із Дон Луїсових слуг сказав, чи вони змовились усі жартувати, чи що воно таке, аж у голові мені не вкладається, щоб такі розумні люди, бо вони таки на розумних скидаються, та казали насправжки, що це не мідниця, а то не сідло. Аж ні, всі в одну душу так кажуть і говорять як добре придивитись, то щось воно тут непевне, коли люди в живі очі проти самої правди, проти життєвого досвіду ось таке стверджують. Та нехай мене те та се, тут він увернув досить таке круте слівце, коли я повірю, хоч і цілий світ буде казати, що це не мідниця голярська, а то не сідло на осла. А може, на ослицю, докинув парох. Чи в лоб, чи по лобі, зауважив слуга, не в тому сила. Тут ось що важливо, чи то сідло, чи не сідло, як ви, панове, кажете. Тут один із стражників, котрі щойно прибули, теж устряв у суперечку, до якої уважно було прислухався. Це таке ж саме сідло, як я своєму батьку син, гукнув він сердито і з оприском, а хто говорить, чи скаже інакше, той, певне, як ніч п'яний. Ви брешете, як послідущий лайдак, урвав його мову Дон Кіхот. тоді махнув списом, якого весь час із руки не випускав, і якби стражник був не вивернувся, він би його, певне, додолу прибив, а так спис тільки грякнув об землю і розлетівся на друзки. Два інші стражники, побачивши таку на свого товариша напасть, почали гукати помочі для святої германдади. Господар заїзду, який теж до того братства був уписаний, збігав швиденько по свою патерицю й меча і став зразу ж по боці стражників. Дон Луїсові слуги обступили кругом свого панича, щоб він буває не втік під той розгардіяш. Голяр, побачивши ту колотнечу, вхопився за сідло, а Санчо з другого боку вчепився. Дон Кіхот добув меча і напав на стражників. Дон Луїс гукав на слух, щоб кидали його та бігли на допомогу Дон Кіхотові, а також Карденєєві та дону Фернандові, що за нашого рицаря обстали. Священник кричав, Корчмариха репетувала, корчмарівна голосила, маріторна вила, Доротея не стямилась! Люсінда чудувалась, Панна Клара умлівала. Голяр гамселив Санча. Санчо молотив голяра. Дон Луїс, якого слуга схопив за руку, щоб не втік, так йому дав у зуби, що бідолаха аж маскою вмився. Авдитор кинувся його рятувати. Дон Фернандо повалив одного стражника і гатив його носаками. Корчмар волев непутнім голосом на поміч слугам святої Германдади. Разом кажучи, все в корчмі лементувало, кричало, гукало, куйовдилось, жахалось, колотилось, кресалось, дубцювалось, брикалось, мордувалось, різалось, кривавилось. І от серед цього гармидеру, колоту й рейваху Дон Кіхотові примарилось раптом, що лиха година занесла його в аграмантів табір. У саму Веремію, і він гукнув на все горло, аж корчма розляглася. Гей, ви всі, стійте мені зараз же, сховайте зброю, вгамуйтеся і слухайте мене, кому ще хочеться жити. Почувши той окрик, усі схаменулись, а Донкіхот провадив далі. Чи наказав я вам, панове, що сей замок зачарований, що в ньому виводиться десь цілий легіон злих духів? От вам іще один доказ. Ті чвари, що колотили колись аграмантовим табором, перенеслись і перекинулись, в очевидячки сюди. Глядіть лишень, той б'ється за меч, сей за коня. Той за орла, сей за шолом, усі б'ємось і самі не знаємо за що. Отож підійдіть сюди, пане авдиторе, і ви, пане пароху, нехай один із вас буде цар аграмант а другий цар Собрін, і вчиніте, мості панове, між нами за мир'я, присягаю всемогутнім Богом, велика то ганьба, що ми, чеснородні люди, вбиваємо один одного за якісь там марниці. Стражники, хоч і не второпали Дон Кіхотової мови, та добре й од Дона Фернанда й прибічників його дістали хлости, через те й не хотіли вгамовуватись. Голяр швидко заспокоївся, бо в тій колотнечі вирвано йому бороду й сідло. Санчо, як вірний слуга, скорився одразу, почувши голос свого пана. Четверо дон Луїсових пахолків теж утишились, чом би подумали й ні. Один лише корчмар галасував, що пора нарешті покаратись цього нахабу й шаленця, котрий раз у раз йому заїзд баламутить. В кінці галас таки ущух помалу, а в Дон Кіхотовій уяві осляче сідло так і зосталось до судного дня попоною: мідниця шоломом, а корчма замком. Коли всі так сяк заспокоїлись і замирились, послухавши авдиторової та парохової намови, слуги знов почали домагатись, щоб дон Луїс. Притьмом із ними їхав. Поки він там із ними сперечався, авдитор радив раду з Доном Фернандом, Карденієм та Парохом, що йому в такій оказії робити. Він розповів йому все, про що дізнався від закоханого юнака. Кінець кінцем справу вирішили ось як. Раз уже Дон Луїс затявся не вертатись додому, хіба що на кавалки його порубають. То дон Фернандо скаже його слугам, хто він такий, і запропонує юнакові поїхати з ним разом в Андалусію, де брат його Маркіз прийме шляхетного гостя з належитою повагою і пошаною. Коли слуги дізнались про високе становище дона Фернанда і про непохитний намір Дона Луїса, вони постановили проміж себе, що троє поїдуть до старого пана розказати йому, що і як, а четвертий залишиться при доні Луїсі, слугуватиме йому і старих. Тиме його невідлучно, поки ті по нього не вернуться або не пришлють від пана нового якого розпорядження. Отак от то владою царя Аргаманта і мудрістю царя Собріна втихомирились, нарешті, та велика особиця. Але одвічний ворог згоди і недрух миру, зазнавши такої ганьби та наруги, і побачивши, як підігріта ним ворохобня звелася ні на що. Надумав і ще раз спробувати щастя, зірвавши нову бучу, нову колотнечу. А справа малася от як: скоро стражники збагнули, що завелися з ними люди непростого роду, зараз охололи і покинули бойовище, бо зміркували, що, хоч як би та бійка скінчилась, їм однаково добре попаде. Тоді один із них, той самий, що його звалив, був і топтав Дон Фернандо, пригадав собі, що серед численних ордерів на арешт було в нього й розпорядження схопити Дон Кіхота, якого свята Германдада переслідувала за те, що він визволив тоді кайданників, недарма ж санчо панса того побоювався. Згадавши про ту річ, стражник вирішив перевірити, чи сходяться Дон Кіхотові прикмети з тими, які значилися в ордері. От видобув він із-за гіпергамент, пергамент, розшукав потрібне місце та й почав слебізувати поволеньки. читака з нього був не вельми добрий, за кожним словом скидаючи очима на Дон Кіхота і порівнюючи прикмети, списані в ордері, з його натуральною подобою. В кінці пересвідчився, що все ж і є той злочинець, згорнув пергамент в ліву руку, а правою схопив Дон Кіхота за комір, аж йому дихать не дало, і покликнув дужим голосом Ві мені святої Германдади, а хто хоче переконатися в слушності моїх дій, хай прочитає ордер, що велить мені затримати цього опришка збитого шляху. Взяв тоді парох ордер і впевнився, що стражник правду каже. Прикмети всі збігалися достотно. А наш гідальго, побачивши, як нечемно повівся супроти нього сей підлий простак, розлютувався непомалу і, хоч у нього самого кістки трещали, вчепився обіруч стражникові в горло. Якби товариші на підмогу не прискочили, то швидше б він духа випустив, ніж Дон Кіхот свою жертву. Корчмар теж кинувся рятувати стражника, бо той був його прямий обов'язок. Господиня, побачивши, що чоловік її знову бійку поліз, зарепетувала знову, а дочка її та наймичка й собі підпряглися, кличучи до помочі всі сили земні й небесні. Санчо подивився, що тут діється, та й каже. Господи, Господи, правду, мовляв, мій пан, що замок сей зачарований, бо ніколи не мав в нім просвітлої години. Дон Фернандо розборонив стражника й дон Кіхота, і на взаємну втіху обох суборців порощіплював їм руки, бо той тому в комір був уп'явся, а той тому в горло. Тільки ж стражники тим не задовольнились і притьмом вимагали видачі Дон Кіхота. Зв'яжіть, казали, лиходія, і нам у руки його передайте, бо так велять королівські закони і приписи святої Германдади. Знов і знов покликались вони на право, аби присутні допомогли йому взяти того грабіжника й розбійника, що промишляє по всіх дорогах і роздоріжжях. Слухаючи тої мови, Дон Кіхот тільки посміхався, а потім заговорив упевнено і спокійно: Ех ви, ница нецота, і підла підлота, то це по вашому розбій, кайдани розбивати, невольників визволяти, нужденних рятувати, похилих підіймати, бездольних спомагати. Ех ви, ледач, ледача і темна темнота, не дав вам Бог під сліпим вашим розумом спізнати всю велич мандрованого рицарства, не дарував за гріхи ваші свідомості, що не тільки самого такого рицаря, ба й тінь його повинні вишанувати. Не стражники ви, а тюряжники, з підзнаку святої германдади грабіжники та драпіжники. Скажіть мені, який невідгелас підписав ордер на арешт такого, як я, рицаря? Хіба той недоум не знає, що мандровані рицарі, ні під чий присуд не хиляться? У них закон то меч, у них право то одвага, у них статут то власна вольна воля. Хіба той неук не відає, що жодні грамоти шляхецькі не дають таких пільг і привілеїв, які дістає мандрований рицар з того дня й години, коли він висвятиться і присвятиться многотрудному свому ремеслу? Хто з мандрованих рицарів платив коли Роківщину на короля, черевичне на королеву? Хто давав поголовне й одпродажне? Возове й човнове? Чи то ж кравець бере коли з нього за пошиття одягу, чи то каштелян вимагає постояльного, як у замку своєму його пригостить? Який король не садовить його до свого столу? Яка панянка не прихиляється до нього всім серцем і не вволює всяку його волю? І на сам кінець, чи був, чи є, і чи буде коли такий мандрований рицар, якому не стане змоги і зваги, одважити власною рукою 400 Київ, 400 стражників, які здумають заступити йому шлях.